Дорогі колеги, я думаю, що ми потроху будемо, мабуть, вже починати наш третій день нашої конференції, яка доволі в нас насичена і така ґрунтовна, і, власне кажучи, триватиме 4 дні, тобто завтра у нас ще один буде день. У нас сьогодні багато цікавих учасників. Ми продовжуємо нашу секцію, яка присвячена дослідженням кейсів аутсайдерського наївного мистецтва в Україні і світі. Сьогодні у нас будуть виступати учасники із України і міжнародні наші гості. І, власне кажучи, першою гостею нашого сьогоднішнього заходу є наша колега, кураторка, менеджерка проєктів, дослідниця з Таджикистану Лолісанам Улугова, яка розкаже, як, власне кажучи, яка ситуація з практиками наївного мистецтва в Республіці Таджикистан. Я прошу до слова, мова буде російська, прошу до слова Лолісанам. Пожалуйста. Да, во-первых, я благодарна вам за приглашение. Мне очень приятно быть частью вашей программы, конференции. Да, сегодня я хотела бы поговорить о ненаивном. Моя презентация называется «Ненаивный наив таджикского изобразительного искусства». Дело в том, что изобразительное искусство Таджикистана, оно зародилось во время советской власти. Вот. И Таджикистан значит, появился как государственная идентичность в 1925 году в составе как автономия в составе Узбекистана, а потом уже в 1929 году появилась государственная идентичность как вот Таджикистан. И поэтому говорить о том, что до, вот как Таджикистан, таджикское изобразительное искусство, оно появляется вот как бы в 29-м году, и тогда же появляются разные всякие учреждения культурные и по искусству, и по изобразительному искусству, союз художников образовался, и все такое, но это позже. Но когда мы говорим, наверное, надо говорить о том, что изобразительное искусство таджиков — это не только, значит, 29-й год и дата создания государства идентичности. Это было еще, конечно, раньше. И вот на этой именно территории Хорасана, вот этой Центральной Азии, были очень богатые, значит, изобразительные искусства в форме миниатюры. Вот, это было частью оформления манускриптов. Вот, также росписи кундал, я вот в своей презентацию показываю работу Ракибова, у нас очень много, значит, вот работ по кундалу, вот, и что они, ну, это тоже вид изобразительного искусства таджиков, что они в основном, конечно, это орнаментальная композиция, и там в основном растительные и геометрические, состоит из растительных и геометрических мотивов. Вот. И размышления, конечно, художников о действительности, вот они превратились в эти орнаменты декоративного искусства. И вообще нужно сказать, что таджикские художники используют очень активно вот орнаменты декоративно-прикладного искусства, элементы декоративно-прикладного искусства. Это вот разные, я не знаю, свистульки, чашки, чайники, разные, абсолютно разные символы. И вот, вот в этом, вот в кундалах, потом в других миниатюрах очень много символов. И вот среди этих символов я бы хотела указать, что важная свастика, вот, кресты, треугольники, потому что для таджикской культуры это совершенно важно, вот, иметь вот такую символичность. Например, свастика, она означает соединение 4 стихий. Это вот вода, вода, почва, воздух, огонь. Вот, кресты также имеют символы, ну, треугольники, символ женщины. Вот, например, в ювелирном искусстве очень сильно много используются треугольники как амулеты. Да, кроме вот кундала, значит, как вида изобразительного искусства, есть резьба по дереву. И вот когда мы говорили, когда мы обсуждали вот тему, значит, аутсайдеров
в таджикском изобразительном искусстве. Так оказалось, что, вот, например, Сируддин Нуриддинов, это вот один из известных резчиков дерева, оказалось, что он не имеет образования художественного. Да, это вот работа Нуриддинова. Кстати, в нашем Национальном музее много есть работ его, где вот он именно отражает действительность через, ну, посредством резьбы по дереву. Вот. И получается у нас Сируддин Нуриддинов, а также есть еще другой художник, который активен, значит, в изобразительном искусстве, но не считается как бы художником. Дело в том, что вот, оказывается, вот среди художников очень важно быть дипломированным специалистом. И вот когда, если ты не дипломирован, то, конечно, очень сложно, оказывается, пробиться и к рынку. И вот, например, Сулайман Шерифи, он мне серьезно просил, чтобы вот когда говорят о теме аутсайдерства, чтобы я ни в коем случае не называла его имя. Он мне сказал, что он полноценный художник. Вот. Ну, не будем спорить, потому что, я не знаю, официально у нас вот Сируддин Нуриддинов не имеет образования, он как бы не имеет, но, опять-таки, это, вот, видимо, относительно. Вот, значит, наивная тематика. Это вот основное сюжетное своеобразие творчества почти всех оперирующих художников в стране. И вот это вот наивити считается нормой. Составляющие элементы прикладного искусства стали основой изобразительного искусства художников, позволяющие определенную отрешенность от существующих проблем. Вот, при, ну, как бы, и они тем самым привносят их работы метафоричны. Вот, и я вот в своем, вот в этой статье, значит, говорю о четырех, выбрала четырех художников, которые вот, на мой взгляд, как бы, вот на их наивность, она как раз-таки налицо, невзирая на то, что эти художники все имеют высшее образование, высшее художественное образование. И вот я выбрала Фаруха Нигматзаде, Акмала Миршакара, Владимира Глухова, Максуда Мирамухамедова. Если мы говорим о Фарухе Нигматзаде, вот, посмотрите, пожалуйста, еще одну работу. Вот этот свой стиль, значит, использование таких вот мультяшных, что ли, образов на фоне природы, вот, он уже много лет работает. Дело в том, что Фарух Нигматзаде, у него суриковское образование, вот, но кроме суриковского образования, он еще, вот были тогда интернаты, я не знаю, сейчас есть они или нет, отправляли детей, талантливых детей, еще до суриковского вот в интернат, при этом институте, наверное. Я вот специально не изучала этот вопрос. Вот. Но вот Фарух Нигматзаде, потом его брат Фаридун Нигматзаде, который сейчас активен тоже в Соединенных Штатах, по-моему, Америке, вот, как художник, они вот получили такое образование. И вот Фарух, именно понимая, что в Таджикистане он может быть активным, именно используя вот этот вот подход вот, вот с этими мультяшными сюжетами и все такое. Вот. Потом я выбрала Акмала Миршакара и Владимира Глухова. Это вот художники-колористы. Если, например, Нигматзаде, он больше минималистом, я его считаю, и у него, ну, как бы считаю, то есть как серьезный автор, дело в том, что он, у него вообще никогда... Я не видела ни юмора, ни смеха на его полотнах. Он совершенно, ну, серьезный художник, и он серьезно относится к действительности, вот, но как-то вот не политизирует, не показывает это. То есть у него такая скрытая метафора его, может быть, протеста. Вот. Акмал Миршакар и Владимир Глухов, они ярче показывают
свои, ну, давайте я не буду, я сейчас скажу о художнике, а потом уже вот спустимся ниже, посмотрим на слайды. Да, вот Акмалма Шакар, он показывает ту действительность, которую он, например, видит. Ну, чуть-чуть иронизирует над тем, что происходит в его стране. Я так думаю, да. А Владимир Глухов, он покойный, к сожалению, он ушел, его нет. В 2018 году вот его уже не стало, и он, кстати, вот корнями вот в своем творчестве очень сильно был привязан к Таджикистану, и его работы, что вот Миршакар, что Глухов, они колористы, у них очень яркие работы, и они тоже используют вот этот наивизм по содержанию, но очень часто социальный, особенно у Миршакара, социальная составляющая глубокая, ну, в общем, по работам можно будет потом посмотреть. И вот выбрала тоже Максуда Мирмухамедова, который не имеет того вот московского образования, потому что советские таджикские художники, они были горды, это даже вот кастовость была определенная, такая она и остается высокая, когда ты принадлежишь вот выпускник каких-то таких Репиновского или Суриковского, или вот у нас есть тоже очень интересный художник Рахим Сафар. Ой. Да. Рахим Сафару, правильно. Значит, художник, который вильнюсское образование имеет. Вот. И просто я к тому, что вот Максуд Мирмухамедов не имеет того образования, но он очень активный. Вот. Он быстро отошел от канонов академизма, серьезно стал относиться к декоративности, смело использует элементы традиционной культуры, вот, иногда даже на уровне примитивизма, вот, и у него он часто использует такие символы граната, это вот символ семьи, фертильности, без которой невозможна семья в традиционном понимании этого слова. Потом вот птицы, поэтические символы разные, клетка и все такое. Да, мы посмотрели. Да, вот работа Акмала Миршакара. Это вот женщины, продающие на дорогах фрукты. Их везде на дорогах, вот по трассе, например, в Ленинабад, в Хаджент или в другие, вот очень много вот именно дихканки, женщины, дети, в основном, конечно, женщины продают вот фрукты, овощи, не знаю, по сезону. И вот это вот Акмал Миршакар чуть-чуть иронизирует над тем, как они вот, в какой позе стоят эти женщины, чтобы вот, ну, такая вот преданность, что ли, вот такое уважение, хотя на самом деле, ну мне кажется, это все-таки улыбка художника. Так, и следующее, можно следующую работу показать? Ага. Ну вот тоже Акмал Миршакар, это его известная работа, он даже делал, я знаю, что для одной моей очень хорошей знакомой, делал повторение с ее сильной такой просьбой, вот, и вот те же наши таджикские женщины идут в гости, потому что, в принципе, многие домоседки не работают, и работают, и если только вот работать, то фрукты продавать, то есть вопросы вот экономических проблем все-таки отражаются, но он вот это делает так вот через юмор, наивно как-то. Да, можно другую тоже работу? Можно, ага. Так, вот это вот Глухова, Владимира Глухова. Конечно, нельзя увидеть никогда никакую таджикскую женщину в национальном наряде не увидеть на велосипеде. Я не помню, чтобы вообще таджикские женщины, может быть, девочки современные еще могут сесть на велосипед, а это вот Глухов так показывает, значит, этот... Вот, «Внимательный муж» называется. Конечно, это нет, это просто фантазии самого художника, но такие добрые, и вот можно будет, да, дальше. Это вот работы две последние, Максуда Мирмухамедова, это вот его уже этого года, он сейчас застрял на Кипре, он очень активный,
коммуникативные у него способности очень высокие, он со всеми старается и с кураторами, и коллекторами, вот, общается, и поэтому вот он, к сожалению, застрял на Кипре, но, может быть, это не к сожалению, хорошо, потому что у него обнаружили рак легких, и сейчас они ему помогают подлечиться, и, в общем, вот эта работа, он вот после этого года. Эта работа называется, она грандиозная, большая, 3 метра на 2, я так поняла, вот, и называется «Очаг». Ну, здесь вот он как бы скомпоновал многие его темы, которые его волнуют, тема семьи, детей, видите, там и любовь, и, ну, вот эта вот вся семиотика, все эти знаки, они, конечно же, вот отражаются в его работах. Ну, наивизм вы видите, как мне кажется, он существует. И можно следующий слайд. Да, значит, нужно подчеркнуть, что в таджикском изобразительном искусстве отсутствует протестность в сюжетной линии. Вот. И нужно еще сказать, что таджикское изобразительное искусство с самого начала своего становления, с 29-го года и далее, оно было асоциальным. Ну, вот, мне кажется, у таджикских художников были, наверное, я имею в виду у коренных таджикских художников, потому что в Таджикистане жили и приезжие художники, которые относились к таджикскому изобразительному искусству, но вот именно те, которые как бы коренные жители, они использовали целый арсенал знаков, символов, вот, которые, видимо, как-то унаследованы ими, вот, из манускриптов, и миниатюры, и все такое. Вот, и, значит, и вот, как продолжая, значит, отсутствие этой протестности, не связанное с острыми социальными проблемами, привели к наивности фабул изобразительных искусств страны. Вот. Но художники используют различную метафору, используя богатую традиционную культуру народу, как я вот сейчас уже только что сказала, семиотика, которая полна различных знаков, символов и намеков. Художники в Таджикистане хорошо понимают важность визуальной наивности в художественных высказываниях. Это не чревато никакими опасностями для художников. Мало кто понимает смысл работ на уровне людей, принимающих решения. Нужно мне тоже это сказать. И вот наив — это та безопасная территория, где можно провозглашать свои идеи или отметить свою гражданскую позицию. Это вот на мой... Да, спасибо. Да, я вам благодарна, Алиса, вашей коллеге, я благодарна за приглашение, да, и за то, что вот я вот, часть вашей конференции. Просто хотела сказать, что вот благодаря вашей этой конференции вот эта вот тема ненаивного наива Таджикистана, она вот как бы родилась, нашла вот дорогу к свету. Вот, поэтому я вам благодарна. Спасибо вам большое. Во-первых, я хотела спросить насчет, вот вы как бы сделали очень важный акцент, что этот наивный язык, и как бы такой кажущийся таким простеньким, таким как бы народненьким, юмористическим, на самом деле скрывает под собой вот как бы подоплеку некоторую невозможности острополитического высказывания. Я хотела узнать, насколько серьезным является вопрос цензуры в современном таджикском обществе, насколько серьезным является вопрос там как бы может быть какой-то возврат к консервативным ценностям, какова вообще роль современного искусства в Таджикистане, кто как не вы, как человек, который работал в фундации, связанной с современным искусством много лет, можете рассказать немножко, может быть, вкратце об этом. Ну и, собственно говоря, да, и меня поразило еще, я вот хочу рассказать участникам нашей конференции, то есть когда мы готовили этот материал, это был такой долгий, интересный процесс коммуникации между нами с Лалисанам. В какой-то момент мне Лалисанам сказала такую вещь: у нас нету наивного искусства, у нас вообще нет типа декоративного искусства, у нас даже типа сувениров нет. Я просто ходила несколько дней ошарашенная, я не могла в это поверить. То есть мне казалось, что, ну, то есть в Украине это просто немыслимо себе представить, потому что у нас, по-моему, каждый как бы каждый
там что-нибудь себе делает на досуге, какие-нибудь объекты. То есть вот это тоже очень интересный момент, что отсутствие какой-то такой культуры декоративно, может быть, такого прикладного искусства ежедневного. Тоже, может быть, пару слов буквально, учитывая наш хронометраж, вы бы прокомментировали на эту тему. Ну, Алиса, дело в том, что вот о декоративном искусстве я вот не буду говорить. Знаете почему? Потому что я, во-первых, это плохо знаю. Все, что у нас декоративное вот в этих магазинах существует, вот у нас кундал еще как-то развивается, да, потому что есть цех, он остался со времен Советского Союза, и вот он как бы вот, по-моему, он из-за этого и развивается. Ну, и научили техники, и люди работают. А вот что, какие символы, что это? Мне такое ощущение, что это далеко как бы от понимания. Но это другой вопрос, и я не очень его касаться. Хотела бы чему касаться, это цензуру. А дело в том, что вот в Таджикистане очень сильно развита самоцензура. То есть у нас, смотрите, была гражданская война, вот, у нас нет культуры диалога, мы не умеем разговаривать, мы или пойдем с камнями, или булыжниками, да, вот в 90-м году, например, я была сама свидетелем вот этих вот этих, ну, этот, unrest, вот то, что у нас здесь было, да, в Таджикистане, вот, я чуть не попала, то есть я чуть-чуть на таджичку не похожа, меня остановили, спросили, кто я, что я, зачем я, почему, то есть я просто к тому, что у нас нету культуры диалога, мы не можем разговаривать, у нас или мы начинаем, это, законы у нас есть, вы знаете, у нас даже вот эти уроки обнаженной натуры, да, это вот уроки обнаженных классу обнаженной натуры, у нас даже не запрещено, но у нас нету их. У нас нету их, у нас много чего нет, но мы об этом не говорим, мы стараемся вот как бы, чтобы вдруг не навредить. Вот, а если вот у нас есть еще такие разные статьи, вражда, зажигание или разжигание национальной вражды, вот я, например, не могу вот так открыто что-то сказать, вот, ну, вы понимаете, у нас много-много чего, вот, а самое главное, почему у нас современное искусство не развивается, потому что для современного искусства нужно чуть-чуть свободы, нужно, чтобы его, вот эти рамок не было, то есть вот этот потолок, который тебе поставили, вот у меня, например, вот такой вот, ну, у меня побольше, потому что я никогда на государственную структуру не работала, никогда, я работала на международную, последний вот мою employment был, и вот, и ушла, вот, сейчас я сама по себе, вот, мне так легче, а когда с государственными структурами, у нас же целое министерство культуры, у нас другие министерства, у нас иногда даже, по-моему, даже есть деньги на всякие, вот, мероприятия, потому что государство все равно же что-то проводит, что-то, ну, вот, и у нас не будет развиваться современное искусство в том виде, в котором, например, даже в Ташкенте оно развивается, потому что у них вот то были деньги этой Гульнары Каримовой, которая вот прям бухала эти деньги для того, чтобы показать вот Западу, как там все хорошо. Поэтому у них до сих пор, например, есть театр Ильхом, где можно вот ню, вот это все, телесность у них все. А у нас ничего этого нету, и я не знаю, будет или нет. Потому что у нас очень сильно вот семейные ценности семьи, ценности почитания, вот взрослых, вот то есть много чего такого, которое не будет способствовать развитию современного искусства. Для развития современного искусства вы должны чуть-чуть быть, ну, наглым, чуть-чуть, ну, не знаю, раскрепощенным, чуть-чуть, вот я не знаю, да, вот то, что сейчас делает Александр с Ташкента, забыла его фамилию, ну, в общем, он, ну, просто смеется над всем, а у нас, если это вдруг будет, у нас, ну, чревато, у нас даже законы были, появились, что вот с этим пандемией, что нельзя говорить о пандемии, если это не официальный источник, и все, и вот эти, как его, все разговоры о пандемии журналистами были вот закрыты, понимаете, вот, и поэтому, ну, что делать, вот, я как бы, вот так вот. Спасибо вам большое, всего доброго. Спасибо большое. Спасибо большое, всего доброго, спасибо за внимание. Надеюсь, спасибо. Мы еще увидимся. Спасибо, до свидания. До свидания. Колеги, ми продовжуємо нашу конференцію сьогоднішню.
Власне кажучи, початком нашого сьогоднішнього дня будуть кілька голосів, власне, не з України. І от ми вже почули історію таджикського ненаївного наїву, який змушений наївізувати сам себе через серйозні політичні обставини і утиски цензурного характеру у державі. А зараз ми потроху переходимо в абсолютно іншу культурну поле, ми, так би мовити, подорожуємо з Центральної Азії, з Таджикистану до Африки. Ми звертаємо увагу на нігерійську культуру, про яку, як це не дивно, ми дуже мало знаємо сьогодні в Україні, але яка неймовірно стрімко розвивається, в якій є дуже багато спільного, як це не парадоксально, з Україною, тому що Нігерія – це теж дуже заможна країна, величезна країна Африки, яка має неймовірні і природні багатства, і має неймовірний людський потенціал, і яка при цьому, звичайно, переживає дуже серйозну кризу, пов'язану там з корупцією, з економічними моментами, і в якій є неймовірно цікава і неймовірно динамічна ціла індустрія масового мистецтва і індустрія взагалі мистецька. Тобто Нігерія взагалі відома своєю мистецькою традицією ще з часів доколоніальних, але власне, і потім колоніальних. Але сьогодні це, власне кажучи, центр, в тому числі так званого Нолівуду, величезного кінопродакшену розміром майже вже з Болівуд, з своїм каноном візуальним. Це країна, яка має неймовірно цікаву поп-сцену, як я нещодавно дізналася з великим інтересом, в якій розвивається візуальне мистецтво, яка має надзвичайно цікаву літературу, надзвичайно, яка створюється водночас і мовою йоруба, яка є рідною мовою частини нігерійського населення, і англійською мовою, і іншими мовами. Власне кажучи, все це дуже цікаві теми, і у нас є учасниця нашої конференції Акінпело Фумілайо, власне кажучи, художниця, письменниця з Нігерії, яка сьогодні нам розкаже про сучасне, так мовити, сучасне, наївне або сучасне народне, як це можна сказати, як вчора ми говорили з нашою учасницею з Мексики, як в них прийнято називати такі феномени мистецтво, власне кажучи, Нігерії. Є одне зауваження, Фунмі говоритиме англійською мовою, ми вирішили все ж таки перекладати її виступ, тому що не всі, можливо, гості нашого заходу знають англійську мову. Okay. Thank you, everyone. Hello, everyone. And thank you, Alisa, for taking up the task to translate for me. So, за те, що ви мене запросили, і дякую, Аліса, що ти будеш перекладати для мене. My name is Fumilayo Akinpelu, and my discussion will be on an inquiry into the global immersion of 21st century naive art practices in social media, technoculture, using Nigerian artists as case studies. Let me not bore you with the long title. What I will be talking about basically is the active participation of naive artists on social media using a term called hyperrealism. Сьогодні Фунмілайо Акінпело розкаже нам про глобальне вторгнення 21-го наївного мистецтва 21-го століття у соціальні медіа і технокультуру на прикладі нігерійських художників. So I remember talking to a friend of mine about this topic. And the first thing he asked me is, why in the world would they refer to anyone as a naive artist? Власне кажучи, ще одна з тем, яку Фунмі згадала, це був гіперреалізм цього вторгнення наївного мистецтва сучасного в соціальні медіа. І коли я говорила нещодавно з кимось зі своїх колег, то взагалі ми обговорювали тему того, чому, власне кажучи, ми маємо чи можемо називати цих художників наївними. Okay, so I was also surprised. I wanted to tell him that I was also surprised.
But I wouldn't delve into the term itself, which it's very problematic for me. Звичайно, ми розуміємо, що це дуже проблемний термін, і для мене теж він містить в собі велику проблему і велике питання. So, but I think that there are some things I would like to problematize, to point out. Number one, should artists whose paintings clearly reveal this sort of unskillfulness or quirky features be considered naive? Є кілька питань, які я хочу висвітлити в цьому контексті і в контексті дефініції наївного мистецтва. Перше з них, чи маємо ми вважати хмистів, живописні роботи, яких показують певну явну долю нетренованості, непрофесійності або якісь дивні риси, чи маємо ми їх автоматично вважати наївними? І, наприклад, Хоакіна Міро. But I will leave all these questions because I think you can, there are pretty much four of them that I'm very interested in, but I will leave these questions. And I will talk about the background to contemporary naive art in Nigeria. Я поки що залишу за скобками ці питання, вони всі є дуже важливими, але зосереджуюся у цій презентації, власне кажучи, на бекграунді сучасного наївного мистецтва у Нігерії. As it is in Nigeria, there are lots of naive artists, and this is because of the warped artistic educational structure. There are rarely artistic structures, formidable artistic structures in the country itself. So that the only... Сьогодні у нас в Нігерії є неймовірна кількість художників, яких можна називати наївними. Все це пов'язано з відсутністю організованої структури сучасного мистецтва в країні. The only way artists get to develop their talent is by discovering it for themselves and trying to let this talent blossom on whatever platforms they can find. Тобто для дуже багатьох художників в ситуації відсутності мистецької освіти і доступу до неї єдиним способом дати волю своєму таланту є власне реалізація цього на багатьох і необмеженій кількості соціальних платформ, які є доступними сучасній людині. So for an artist to excel as a naive, as a self-taught artist, that artist has to have connection, a lot of talent, and a lot of exceptional works. That is the only way a self-taught artist in Nigeria can thrive. І для митця самоуки дуже важко пробитися в мистецьку сферу Нігерії. Тобто такому митцю треба мати дуже багато зусиль прикладати, він має мати дуже багато робіт, і це дуже важко в цілому. So one of these self-taught artists in Nigeria is called Arinze Stanley, and he started drawing at the age of 6. But he pursued an education in agricultural engineering. В одним з таких митців-самоуків в сучасній Нігерії є митець, якого звати Арінзе Стенлі. Він почав малювати ще в віці 6 років, але зрештою отримав освіту в культурній інженерії. So as you can see, he drew this artwork called Painful Conversations, but that was only after he graduated from the university and decided to pursue art fully as a self-taught artist. І він почав малювати такі гіперреалістичні полотна і розказувати свої історії за допомогою живопису, але це все відбулося лише після того, як він закінчив вже університет і зміг повністю себе присвятити мистецтву і усвідомив себе саме як митця. Arinze is very successful. He is known across the globe. But what of those artists whose works who do not have platforms or gallery platforms like Arinze to what platforms and how did they manage to showcase their artworks?
Тобто Арінза – це, наприклад, це такий приклад людини, яка є дуже успішною і знаною по всьому світі. Але що ж трапляється з тими митцями, які не мають такої можливості, які не мають цієї міжнародних платформи доступу до них? These artists I'm talking about, they, given the fact that they didn't have gallery spaces or museums to show their works, they resorted to the popular use of social media. And through the use of social media, it has become a platform on which they can gain recognition and even receive monetary value. Тобто всі ці митці, вони через те, що не мають доступу до серйозних галерей чи арт-центрів, вони всі використовують соціальні медіа, на яких вони не лише викладають свої твори, але іноді мають можливість навіть монетизувати свою творчість. Although there are lots and lots of them, go on Twitter or what we call black Twitter and you find several of them. I will limit my case studies to four in particular. Дуже багато з них користуються Твіттером або тим, що ми називаємо чорний Твіттер, і я сфокусуюся, таких митців дуже багато, але сьогодні я сфокусуюся на дослідженні і презентації вам лише кількох з них. One of them is Eli Wadouba. Один з них – це Eli Wadouba. He's from Northern Nigeria, he's 28 years old. Eli Wadouba was a nobody, he was drawing and he would post his works on Twitter, Facebook, Instagram, and ask his friends and his followers to share. Елі Вадуба, йому 28 років, він з північної Нігерії, і він почав з того, що просто ділився своїми роботами на Фейсбуку і на Твіттері, і питав своїх друзів, чи це взагалі вартує уваги. And then he would ask... One day he hit his luck when this celebrity, I don't know if you know him, he's called Kevin Hart, he's an American celebrity, took an interest in this portrait and then bought it from him. Його спіткала удача одного разу, коли він намалював портрет американської зірки. Kevin Hart, it's written here. Kevin Hart, і, власне кажучи, який зацікавився цим портретом своїм, роботи цього художника. Another is Bright Chukwudi, the second one, the same trade. He did not have a platform to share. He's a footballer, but also interested in art. So he shared this portrait, and then it was also bought by Rashida Yaha Pelu, who is the governor of a particular state in Nigeria. Ще один художник, самоук, який є, в принципі, більше зацікавлений в футболі, але іноді теж працює з, ну, не іноді, але теж паралельно є митцем. Він, власне кажучи, не мав теж ніякої видимості, не мав ніякої популярності до того моменту, як роботу, яку щойно показувала у Фунмі, придбав один з губернаторів одного з районів Нігерії. Now, the most popular example is a little young boy, 11-year-old, called Karim Olamilekan. Найвідоміших таких прикладів, власне кажучи, митців-самоуків, які отримали хоч якусь видимість в соціальних медіа і загалом, це маленький хлопчик Карім Оламікан Варіс. Yes, Варіс, exactly. Waris achieved fame when he drew President Emmanuel Macron, the hyper-realistic portrait of President Emmanuel Macron in 2 hours at a popular Lagos festival. That was how he achieved fame. Він став популярним після того, як він такий характерний для всіх цих художників, яких показує наша дослідниця, гіперреалістичній манері, намалював портрет Еммануеля Макрона в 2 частинах і показав його на одному з арт-фестивалів у Легосі, столиці Нігерії. Although Waris consistently says he's not self-taught, the media perception of him as a young boy from the slum who found his superhero power in drawing went on to achieve global recognition has been all over the media.
Незважаючи на те, що цей хлопчик неодноразово підкреслював, що він не є митцем-самоукою, дуже віральним став такий імідж його як хлопчика з трущоб, який всього досяг сам силою мистецтва, і цей міф почав подорожувати усіми соціальними медіа і просто загальними медіа. He achieved fame through social media, and this goes to show that apart from the problematic notion of naive of traditional apart from problematizing the traditional notion of naive art, for contemporary artists, the influence of popular media and culture has become another factor of importance by which artistic naivety is determined. Тобто, власне кажучи, всі ці митці, і зокрема цей хлопчик, вони отримали власне видимість, отримали якусь увагу через соціальні медіа. І це нам дає можливість переглянути взагалі, незважаючи на те, що на застарілість концепту наївного мистецтва, нам все одно стає він необхідним для того, щоб визначати місце сучасного, власне кажучи, художника, який є самоуком і який розповсюджує свою творчість через такі нетрадиційні платформи, як соціальні медіа. So, now, I'll stop here because of time. Despite the fact that he is even not self-taught, he has been promoted as stars, showing the enormous importance of social media. І тут дуже цікаве те, що незважаючи на те, що він не є самоукою, все одно його всюди промотували саме як такого. Тобто це був дуже важливий образ і для соціальних мереж. Тобто в соціальних мережах це така стратегія виявляється дуже успішною. Now, there are two things, there are two strands of reflection from these case studies. Із цього кейсу ми можемо винести два напрямки, над якими цікаво подумати. The first one is the hyperrealistic trend. You would notice that all of the examples I've shown you are hyperrealistic portraits of people. Із цього дуже цікаво. Перше – це... I'm sorry. По-перше, це тренд на гіперреалістичність. Тобто, ви, мабуть, помітили, що усі малюнки, які я вам показувала, це абсолютно такий гіперреалізм. The second thing you notice is that they are all portraits, and this appeals to the idea of celebrity patronage in the contemporary art industry in Nigeria. І друга риса – це те, що всі вони є портретами. Це теж відображає таку рису, характерну для сучасної нігерійської культури, патронату відомих масмедійних осіб, над якимись явищами, там, грубо кажучи, мистецькими чи самоуцькими. All of these, they challenge the notion of naive art, especially within the context of the 21st century. Because there is an obsessive search for perfection, for the act and heart of drawing people and perfecting it in a way that gets rid of the spontaneity or simplicity or naivety. Тут дуже цікавим є ця тенденція абсолютного перегляду канону наївного мистецтва і взагалі ставлення до наївного мистецтва вже в парадигмі 21-го сторіччя, коли всі ці художники, вони, власне кажучи, вони навпаки ставлять на меті створення дуже реалістичного зображення, щоб поставити під питання всі ці звичайні конвенції наївного мистецтва. Вони навпаки намагаються бути максимально правдоподібними, максимально гіпер навіть, реалістичними. Just to show you the extent to which self-taught, proclaimed self-taught artists have gone, I'll show you examples of those. I don't know if you can read it, but these are examples. Щоб ви розуміли, наскільки великим є масштаб подібних мистецьких практик в Нігерії, я вам покажу кілька
кілька прикладів. Okay, so these are examples. These two examples. The first is an example of an artist who tagged a celebrity but was not did not receive favorable outcome. Hence, the celebrity did not become a patron. Can you show the previous slide, please? Цей митець, наприклад, є прикладом успішної стратегії пошуку патрона серед знаменитості. Він дуже намагався малювати знаменитості, шукав уваги, але так і нічого не досяг на цьому шляху. The second one shows someone trying to get the favor of a celebrity and tries to draw a spin. Of course, it's not successful. На другому малюнку ви бачите, як якийсь митців, якому, мабуть, не вдається отримати такий відверто гіперреалістичний варіант малюнку. Але все одно він намагається, тобто, щоб ви розуміли, всі люди на цих малюнках є дуже знаменитими фігурами в нігерійській поп-сцені і мас-культурі. Тобто, в даному випадку ми бачимо, як художник намагався, може, в нього не вдалося, але все одно він звертається лише до культури селебриті. Away from hyperrealism, there are other self-taught artists. Звичайно, є ж, окрім цього тренду на гіперреалізм, є інші художники-самоуки. He is a self-taught figurative artist. He got a degree in mass comm, but eventually decided to go into art fully. Ось, наприклад, Толу Аліки – це художник, який, власне кажучи, отримав свій диплом в масових комунікаціях, але зрештою вирішив повністю присвятити себе мистецтву. He became successful due to social media. Він теж отримав свій успіх завдяки соціальним медіа. But also because of if you read this quote well, his interaction with very established artists who are not self-taught or who are not naive, also that exposure and interaction also made him to be able to be better in his own projections. Ну, але також в випадку цього художника, якщо ви почитаєте уважно цю цитату, ви побачите, що для нього теж була дуже важлива інтеракція вже з художниками, які себе зарекомендували, з відомими художниками, і цей контекст, власне, внутрішньомистецький. These are Tolu Aliki's works, and Natalia Botskaya talked about Enrico, I don't know how to pronounce his name, Alisa, you know how to pronounce it better, Enrico, and his interaction with other contemporary artists. His interaction influenced him in a way that took away, that stripped the naivety from him. In the contemporary period, the intermingling between self-taught and trained artists is even more pronounced, and that strips away the naivety from the artist. Сьогодні в сучасній нігерійській культурі, звичайно, дуже важко провести лінію між суто наївними практиками і професійними, тому що все більше і більше в сучасному світі стає важливою інтеракція між власне кажучи, наївним мистецтвом і професійними митцями. І ця комунікація, вона, власне кажучи, унеможливлює існування в суто наивных практик. Can you please show that picture with the cat? I want to say that something about the cats in Nigeria. Це дуже цікава історія, тому що ви бачите тут картину, на якій зображені коти, але як це не дивно, в нігерійській культурі кіт – це неймовірно містичне створіння, з яким борються. Котів страшно бояться і котів ненавидять і навіть знищують. I'm speaking about cats who are being even sometimes killed and who are considered to be some mystical creatures. Так що в цій картині, яка здається нам, як глядачам, не зануреним у, власне кажучи, нігерійську культуру, може здатися, що це звичайне замилування котиками, характерне для інтернету, але для нігерійського ока, власне кажучи, присутність кота на картині однозначно означає, що ця людина є, наприклад, відьмою. Так що там з'являються якісь цікаві нові конотації, нам одразу не зрозумілі. Окей, okay. That was just my emotional remark about cats. I understand. Okay, so now,
although naive art is different from outsider art, two of these artists that I have pointed out can be said to be an outsider in the first place. Alisa, I'll just make a quick summary. I'll say this in summary so you can just convey to them all at once. Now, for one, Eliwaduba, he comes from the northern part of Nigeria, and he always makes sure to call himself Christian. And that is because of the stereotypical perception that those in the north are Muslims, uneducated, and illiterate. But because Eliwaduba got fame on a very liberal platform like social media, and using social liberal things and talking about political and other very deep struggles, he makes sure to always remind the world, in a sense, that he is Christian. This is the word, Christian contemporary hyperrealism pencil artist. That is what коли ми кажемо про практики аутсайдерів в сучасному нігрійському нейному мистецтві, а ми, наприклад, можемо згадати. Can you please the other slide? Ми можемо, коли ми говоримо, наприклад, про Еліва Дубу, що цікаво в цій фігурі, це те, що він, наприклад, завжди підкреслюється, художник з північної Нігерії, якого ми вже дивилися на початку нашої презентації, він весь час підкреслює, коли він робить дефініцію свого мистецтва, що це християнський сучасний гіперреалістичний малюнок олівцем. І, власне, оця християнська ідентичність для нього є дуже важливою, тому що на півночі Нігерії є дуже серйозний вплив ісламу, і користуючись, власне, своєю популярністю у соціальних медіа, він вирішує, наприклад, як підкреслити саме свою оцю християнську ідентичність і таким чином розповсюджувати ще й певні свої релігійні погляди. Yeah, I'm done with that. Okay. So the same goes for, I will just briefly comment. The same goes for Lamilekun, the young boy. His outsiderness is contained not in the setting like Eliwaduba, but in the very fact that he's a child. He is portrayed as a national child prodigy and sort of exclusivized in a way that makes him a sort of national treasure. And власне кажучи, аутсайдерство другого митця, якого ми сьогодні згадували, хлопчика, який намалював портрет Маркрона, повністю і увага до нього, власне, як до аутсайдера з боку соціальних медіа і загальних медіа, побудована на міфологізації, власне кажучи, його образу як дитини. Він презентується як дитина-загадка медіа, тобто це таке дуже, дуже, дуже популярний штамп, який на нього накладається в мережі. So my overall argument to start bringing all of these points to a close is first, that naive or outsider art, which is associated with underrated recognition, trauma, pain, or the shadowy secrecy, has taken an inverse turn in the age of social media and has been elevated to a position of global acclaim due to the influence of urban technology. Мій головний аргумент полягає в тому, що, власне кажучи, аутсайдерське мистецтво, яке зазвичай більше фокусується на проблемах травми, розриву якихось болючих питань ідентичності автора, в 21-му сторіччі в зв'язку з впливом соціальних медіа і всіх цих платформ змінюється і змінюється, власне кажучи, в напрямку трансформації і візуальної, і контентної, ну, тобто змістовної частини цього мистецтва. True enough. The people for whom art is produced have not changed. The way art is produced might not have changed, but the platforms, the mediums of expression have changed. Звичайно, глядач не змінився. Це ті самі люди, для яких створюється це мистецтво. Технології не змінилися дуже сильно. Це мистецтво створюється тими ж самими способами, як і раніше. Але змінилася платформа, через яку це мистецтво художники розповсюджують і дають про себе знати.
as it is, the immersion of naive heart in urban technology, popular culture, Twitter retweets, and all of those things have challenged the notion of authenticity, authorship, and authority, all of these things which are common to the field. There is no canon when it comes to naive art anymore. Сьогодні, коли наївний митець потрапляє на майданчик соціальної мережі, то відбувається перегляд взагалі-то базових, власне кажучи, моментів, тобто канону, візуальної мови цього мистецтва, якихось авторитетів, які приймають рішення щодо цього мистецтва, і глобальна трансформація цього мистецтва як такого. It does become necessary to recognize and to redefine, in fact, the whole idea of naive art. Artistry in the contemporary period. І в сучасному світі, зв'язку з впливом цих соціальних медіа, існує абсолютна необхідність передефініювання поняття наївного мистецтва вже в контексті сучасних практик такого характеру. As I bring my presentation to a close, there are two questions that are very important. Наприкінець моєї промови я хочу зробити акцент на двох моментах, які є дуже важливими. Does the fact that contemporary naive art in Nigeria and outside Nigeria is immersed in all these technological inventions, does it taint the genuity of the art product? Does it make the hyper-realistic work less artistic? Does it make the level of viewership less authentic? Власне кажучи, перше питання – це чи є оця імерсія сучасного наївного нігерійського мистецтва у соціальні медіа, чи розмиває вона взагалі мистецьку якість цього твору, чи цей гіперреалізм взагалі ставить під питання художню цінність створюваних робіт, і взагалі чи змінюється художня якість наївного мистецтва. The second and most important question is, how far do we extend the objects of naive artistry? Take, for instance, these two memes. They are objects of original creations done by people who we might not consider artists, but who if you know Kermit the Frog and the way memes are done, you will know it takes ingenuity and an artistic mind to put it together. Також ми сьогодні маємо задавати собі питання взагалі кордонів наївного мистецтва і того, що вважати таким мистецтвом і що не вважати. Тому що, наприклад, чи є наївним мистецтвом створення інтернет-мемів? Якщо ви знаєте цю жабку, то ви зрозумієте, що для того, щоб створити про неї смішний такий мем, потрібна неабияка творча наснага і здібності, наприклад. Now we also have other examples like TikTok dances, digital animations, video games, inventions. Ми також маємо приклади TikTok і людей, які танцюють у TikTok, цифрової анімації та безлічі інших форм мистецьких висловлювань. Now, these are questions that we need to ask ourselves, if especially in the context of naive artistry and what it presents. But I guess there are questions for another time, so I would leave it as it is here, and then hope that we would get around to asking and answering these questions subsequently. Thank you. Тобто це ці всі питання, які ми маємо собі задавати, якщо ми говоримо про історію наївного мистецтва як такого і передефініювання цього поняття. Але ці всі питання я залишу поки що за рамкою нашого сьогоднішньої зустрічі і, власне кажучи, на цьому завершу. Yeah. So on this note, I will say спасибо. Thank you, Funmi, very much for your presentation. Thank you. Я хочу зазначити, що сьогоднішня презентація Funmi це був дуже короткий анонс її великого тексту, який вийде в збірці нашої конференції, і який більш детально адресуватиме всі ці питання, які ми сьогодні заслухали, як в якості короткої такої тізер-промови. I'm speaking about your article, which will go in depth into all the issues that we were speaking about today. Yes, in my article I'll go in depth into all of these things, and
I kind of condensed all of my questions and arguments in this presentation, but within the article itself, it's going to be really laid out, and then you can also get a feel of the next trend and direction in which Naive Art is going, or what I like to problematize the term Naive Art, what I like to call self-taught artistry, not Naive Art. І в моїй, власне кажучи, в моїй статті я більш детально розгляну всі ці питання, які я вже розказувала сьогодні, і буду говорити більше про історію мистецтва самоуків, як на мій погляд, більш коректно називати цей напрямок, ніж, власне, наївне мистецтво. Моє питання до фон Мілаєва, власне кажучи, щодо певної тяглості традицій між власне тим мистецтвом африканським і нігерійським, зокрема, про які ми говорили на наших попередніх сесіях вчора і позавчора, яке дуже часто згадували наші гості і учасники в контексті того натхнення, яке отримував власне Пікассо та інші модерністи на початку 20-го сторіччя, наприклад, з африканських масок, і, власне кажучи, того стереотипу щодо африканського мистецтва, який сьогодні існує серед західних глядачів та поціновувачів мистецтва. Чи є якась певна тяглість між цими практиками і, власне, тими речами, які створюють сьогодні сучасні наївні нігерійські митці в інтернеті, в Твіттері, в Фейсбуку, де нібито? Окей? Okay, I can. Oh, so I would then specifically argue that there is no connection. Why I say this is because the very conception of what was once naive artistry, the African heart, the colonial, pre-colonial heart, the very conception around which it was built is very wrong. It was. Я хочу одразу сказати, що такої тяглості немає. І це пов'язано в першу чергу з тим, що той образ африканського мистецтва і той образ африканського мистецтва самоуків і наївного африканського мистецтва, про який ми знаємо з європейського погляду і колоніальної історії, це дуже, дуже неправильна і дуже, в принципі, неадекватна точка зору. І це не є так, як було насправді. So African art at that time was conceived as a collective without respect for individual authorship. It was seen as what as it was put under a category called primitive art, folk art, when in fact these were these in itself art categories that were clear and defined within the artistic African artistic structure. So the lack of proper definition, proper categorization led to this overgeneralization that or clumped together of what is actually naive or professional. There was art in Nigeria in a way that it's professional apprentices and those who had to take vocational classes and all that. And there was naive art or self-taught art in another context. These two cannot be exactly brought together. Ми сьогодні думаємо часто в Європі, що всі ці практики, які ми знаємо, як там африканська маска чи так далі, що це все було таке наївне, якесь неорганізоване, колективне висловлення, чуть ли не народне, але насправді все було трохи інакше, і в Нігерії сторіччями існували і професійні певні гільдії, які створювали високопрофесійне мистецтво, відповідно до того канону, який існував на той час, тобто ті всі, власне кажучи, елементи і форми африканського мистецтва, які ми сьогодні знаємо і сприймаємо дуже часто з поглядом Заходу як наївні і народні, були створювані професійними митцями, які абсолютно усвідомлювали, що вони робили. А поза тим існувала паралельно дуже серйозна традиція і наївного мистецтва, але вона була трохи інша. Мистецтва самоуків, я маю. So let me just say this last point. Yeah. So what technological breakthrough has caused is to show that African art, or this category called African art, also has its own
also has its own divisions and its own diversities and varieties and peculiarities. Like the European art, we have our Picassos, we have our Henry Rousseau, we have all of those great phenomena that European arts like to think belong to them alone. We have all of these categories and divisions, and because of that, our diversity and divergences within the artistic realm in itself has been projected onto social media. Що нам дав цей технологічний поворот? Це в першу чергу можливість подивитися на африканське мистецтво як на більш різноманітне явище, те, що до того було невидимим, власне кажучи, зовнішньому часто спостерігачу. Оцей вся різноманіття практик, воно виплеснулося завдяки соціальним медіа, і стало зрозуміло, що так само, як в європейське мистецтво не є гомогенним, і його історія не є гомогенною, так само не є гомогенним мистецтво Африки, і не є гомогенними всі ці практики, вони мають свою передісторію, вони мають свої нюанси, які дуже цікаво вивчати, і сьогодні, знову ж таки, повертаючись в контекст цього технологічного повороту. Thank you. So I will say that this is why I didn't exactly touch on indigenous art at all, in order to not appeal to the misconceptions and preconceived notions about what African art is, when in fact it is not what they say it is. So, тобто сьогодні ми маємо переглядати всі ці стереотипи і шаблони, уставлені до так званого мистецтва, яке ще нещодавно називали тубільським, і яке сьогодні вимагає абсолютно дуже серйозного і радикального перегляду з огляду на, по-перше, новітні дискусії, а по-друге, доступ до тої інформації, яку ми сьогодні маємо. Thank you. Thank you for translating. I'm grateful. So thank you, and I hope that maybe if some of our participants have questions to you, they might ask you in our group chat. And thanks for your speech today. Thank you. А поки що ми знову повертаємося з далекої Африки, ми повертаємося в більш, нам здавалося б, знайомі регіони, але все одно далекі від нас, регіони, які дуже цікаво розвиваються останнім часом. І я хочу запросити до слова нашу наступну учасницю Вероніку Журавльову. Вероніка, чи є зв'язок у нас? Еще раз хочу поблагодарить за приглашение, поблагодарить Алису за возможность и право быть услышанной. И тема моего доклада звучит как аутсайдерские практики в контексте искусства Сергея Параджана. Я хочу сразу оговориться, что несмотря на то, что Сергей Иосифович не имел художественного профессионального образования, не состоял ни в какой институциональной группе как профессиональный художник, и первая выставка Сергея Параджанова как художника состоялась только в 1985 году. И мы не можем говорить о том, что Сергей Параджанов в полной мере является художником-аутсайдером, и не можем его причислять в полной мере художником-наивом. Однако я как исследователь считаю, что все-таки аутсайдерские практики находят свое отражение в искусстве Сергея Иосифовича, и искусство наива, и народное искусство в том числе. Поэтому задача моего такого небольшого доклада раскрыть в рамках обсуждения, каким образом искусство наива, и в частности аутсайдерские практики как метод, получили свое отражение в работе Сергея Иосифовича Параджана. С одной стороны, для удобства изучения, а с другой стороны, используя методологию Этьена Жильсона, о чем я подробно говорю в тезисах к своему докладу, сейчас бы я не хотела на этом останавливаться, потому что не так много времени, я условно разделяю творческое наследие Сергея Параджанова на две большие группы. Первая группа — это изобразительное искусство, коллаж, ассамбляж, предметы, рисунок. Вторая группа — это кинотворчество, куда входят не только кинофильмы, но еще и сценарные работы. И третья — такая большая часть наследия Сергея Иосифовича, которую я уже выделяю с методологических позиций Михаила Бахтина, а не Этьена Жильсона, это мифотворчество Сергея Иосифовича в обыденной жизни. И сегодня мы с вами пойдем по данной классификации и рассмотрим каждый из них конкретно.
Я постаралась отобрать работы раннего украинского периода творчества Сергея Иосифовича Параджанова. К сожалению, ранних работ сохранилось не так много, на это есть и объективные, и субъективные причины. Но первое, на что я бы хотела обратить ваше внимание, перед вами работа «Казак Мамай», это мозаика Сергея Параджанова, это 1965 год. Действительно, если вы посмотрите на эту работу, она отличается от того барокального коллажа объемного Сергея Параджанова, к которому все сами привыкли. В своем киевском периоде Сергей Иосифович очень часто обращался к мозаике. Мое такое предположение, как исследователя, это произошло под влиянием работ Валерия Ламаха, потому что позже к мозаике Сергей Параджанов не возвращается, в том числе после тюремного заключения. Но элементы мозаики сохраняются в объемном его коллаже, и мы с вами их позже увидим. Но здесь, если мы говорим в контексте художников наива, мы с вами можем проследить обращение к специфике национальной культуры через народный миф. Конкретно Сергей Параджанов в этой работе и в следующей работе, которая называется «Каменная баба», где мы тоже с вами угадываем силуэт казака Мамая. Хотела бы обратить ваше внимание на эту прекрасную акварель, где Сергей Иосифович также обращается и к народному мифу в том числе. И мы видим с вами, как у героини этой замечательной работы в руке находится цветок подсолнуха, достаточно яркий символ, который позже мы с вами тоже увидим, и который позже получит свою новую трансформацию прочтения. Также одна из специфик наивного искусства и творчества художников наива заключается в их обращении и рефлексии на собственные жизненные переживания, в том числе и детские воспоминания. И эта работа и следующая, которую я вам показываю, носит название «Ангел смерти», имеет отношение к автобиографическому сценарию Сергея Параджанова «Исповедь», который начинался писать в 1967 году режиссер. И это такая сага. Если существует код Параджанова, о котором говорят исследователи, то, безусловно, на мой взгляд, он скрывается именно в этом сценарии. Это очень драматичная история. Там ее сам Сергей Иосифович рассказывал о том, что он очень тяжело заболел, у него было воспаление легких, и он как бы хотел запечатлеть себя сначала в сценарном тексте, а затем, где бы рассказывалось в этом сценарном тексте о его детстве, о его детских переживаниях, о том мире в Тбилисском, где он вырос, о его дальнейшей судьбе в Украине. Вот, например, эта работа называется «Сын», она посвящена Сурену Параджанову, сына Сергея Иосифовича. Художник здесь как бы хочет запечатлеть себя не только в сценарном тексте, но и в изобразительном материале. Кроме того, безусловно, в жизни Сергея Параджанова был период, когда из художника неофициального, в чем-то наивного, Сергей Параджанов становится художником маргинальным. И здесь мы говорим прежде всего о тюремном периоде творчества Сергея Параджанова. Я хочу обратить ваше внимание на этот потрясающий автопортрет. Так же, как и многие художники наивы, как маргинальные художники в том числе, Сергей Параджанов обращается к переосмыслению собственного внутреннего мира в контексте той степени крайней внешней несвободы, в котором он оказался. И здесь я бы хотела обратить ваше внимание, что в правом нижнем углу мы с вами видим отпечаток пальца. Вообще у Сергея Параджанова существует порядка 5 различных автографов, подписей к работам, и это одна из них. Вообще, тюремный период искусства Сергея Иосифовича, его жизненного пути, тех внутренних переживаний, которые сопровождали его на этой тяжелой, трудной дороге, пожалуй, можно сравнить с тем опытом, который переживал австрийский психиатр Виктор Франкл, знаменитый экзистенциальный психолог, и описал это в своей книге «Скажи жизни да», она достаточно известна во всем мире сейчас. И Виктор Франкл, в частности, там пишет о том, что происходит в контексте крайней степени внешней несвободы, некое расчеловечивание заключенного, и система направлена именно на это. Она отнимает все, вплоть до имени, и присваивает человеку номер. И здесь мы видим, как художник, запечатлевая свой новый образ без имени, все равно находит что-то, что является уникальным, исключительно для каждого человека, это отпечаток пальца, и ставит этот автограф на свою работу.
Кроме того, я хочу сказать, что вот это обращение к национальному мифу, к переосмыслению его, и, кстати, я не сказала, но казак Мамай для Сергея Параджанова был такой некой очень притягательной фигурой. Если вы хотите узнать побольше о творчестве Сергея Иосифовича, я вам очень рекомендую обратиться к статье Сергея Иосифовича «Вечное движение», написанное в 1966 году в журнале «Искусство и кино». Она доступна, ее можно прочитать. И там он упоминает о том, что его пленяет образ казака Мамая, он хочет к нему обратиться и на экране в том числе, и снять о нем картину, но, к сожалению, это не случилось. Вернемся к тюрьме. Народный миф, национальный миф, когда Сергей Параджанов находится в тюремном заключении в втором слое Винницкой области, отходит на второй план, и художник переосмысляет как бы тюремный миф, место заключенного в контексте пенитенциарной системы, его внутренние изменения, изменения его телесности. И обратите внимание, правая работа называется «Мужчина с подсолнухом». Вот тот самый подсолнух, который мы видели с вами в руках самостоятельной Украины, сейчас мы видим с вами у мужчины, который охраняет заключенных в колонии. А слева работа охраны зимой. Появляются, обратите внимание, вот эти характерные для тюремного периода Сергея Параджанова элементы. Это активная штриховка, использование элементов колючей проволоки. За охраной зимой мы с вами видим узнаваемые терриконы. Мы видим птицу, которая стремится к свободе, но которая, к сожалению, находится по ту сторону этой реки Стикс. И, кстати, Сергей Иосифович в своих письмах из зоны своей супруги Светлане Щербатюк писал о том мире, в который он попал, и очень часто сравнивал его с кавкианским ужасом и с картинами, полотнами Босха. И много лет спустя в своей серии работ «Несколько эпизодов из жизни Джоконды» он переосмысляет этот внутренний мир картин Босха, внутренние переживания художника, и создает работу Джокондова «Ду Босха». Это отрывок из тюремного письма Сергея Иосифовича Параджанова, где он описывает свои переживания. Если у вас будет возможность, я бы всем рекомендовала познакомиться с этими текстами, потому что, на мой субъективный взгляд, это такой памятник человеческого духа и внутреннего пути художника, который проходит через очень сложные внутренние испытания. Еще один элемент, который появляется в том числе и проявляет себя в тюремном периоде искусства Сергея Параджанова, и также присутствует у художников наива, это использование в коллажах, в работах предмета и как бы опора на этот предмет. То есть вот перед вами одна из самых знаменитых работ Сергея Параджанова — это тюремные талеры, это крышки от кефирной бутылки, прессованные, в которых с помощью метода чеканки Сергей Иосифович создал вот такие медальоны. То есть, рассматривая эту работу, погружая свою историю, мы как бы проходим с художником заново этот путь и видим, как Параджанов идет от предмета. Это такая как некая детская игра ассоциаций, на что это похоже. И вычленяя в огромном ряду ассоциаций ту самую единственно верную с помощью своего художественного гения, создается, получается, вот такая уникальная, удивительная работа. Сейчас одна из самых известных работ Сергея Иосифовича. Это еще одна тюремная работа, марки и зоны она называется. Здесь также Сергей Иосифович идет от предмета. Это небольшие, размером со спичечный коробок, и вообще вот эти маленькие миниатюры, они сделаны на этикетках от спичечных коробков, несколько серий таких изображений. Каждое из этих изображений — это какой-то определенный исторический персонаж, друг Сергея Иосифовича, в частности, вот так. Посередине, третья сверху, это портрет Виктора Шкловского, с которым Сергей Иосифович вместе создавали сценарий картины «Демон», к сожалению, тоже не состоявшийся. А это одна из очень самых сильных работ, на мой взгляд, в тюремном периоде творчества Сергея Иосифовича. Это «Поминки на Донбассе». И обратите внимание, во-первых, наличие такой сильной активной штриховки,
задающим направление всей композиции работы. Это одна из отличительных особенностей тюремных работ Сергея Осиповича, и, безусловно, я бы хотела еще отметить, в частности, на примере вот этих работ, что Сергей Осипович, ввиду естественного ограничения тех материалов, с которыми он мог работать, то есть мы с вами видим, что появляется использование вторичных материалов и работа именно от этого предмета при создании художественной композиции, а также использование обыкновенной шариковой ручки, инструмента для художника, который не допускает никаких ошибок. То есть штрих на работу наносится раз и навсегда, и, в принципе, эти рисунки созданы без единой помарки. Сергей Параджанов освобождается из второго тюремного заключения в Украине 30 декабря 1977 года, и с этих пор, начиная с этого времени, в контексте изучения искусства Сергея Осиповича, мы можем смело говорить о зрелом периоде его творчества, и перед вами одна из известнейших работ этого периода, это объемный коллаж «Бабушкино ореховое варенье». Я здесь его поместила, потому что, во-первых, я бы хотела обратить ваше внимание на фон этой работы, который выполнен в технике текстильного коллажа, текстильной мозаики, то есть то, что мы видели в ранних украинских работах Сергея Осиповича, его увлечение мозаикой позже трансформировалось и нашло свое новое звучание, свое место в объемном коллаже. У этой работы очень интересная история. Это был реальный сервиз, который Сергею Параджанову подарил кто-то из его друзей в Москве, и один из его тбилисских друзей вызвался на поезде этот сервиз отвезти и сдал его в багаж. И когда коробка с сервизом прибыла, естественно, они ее открыли, вместо сервиза там были только одни осколки. И эти осколки Сергей Осипович использовал в нескольких своих объемных коллажах, то есть мы опять с вами возвращаемся к опоре на предмет, к использованию вторичного материала, когда из хаоса создается нечто целое, нечто гармоничное, в конкретном случае этот удивительный коллаж. И здесь, кстати, тоже в нем присутствует отсылка и к детским воспоминаниям Сергея Осиповича, потому что здесь бабушкино ореховое варенье, традиция варить варенье из незрелого грецкого ореха, она есть и в Тбилиси, и в Грузии, и в Армении. Это работа, которая называется «Плащаница мертвого вора». Она создана на евангельские сюжеты. Это мужской носовой платок, расписанный шариковыми ручками. И насчет этой работы есть некоторые разногласия. Кто-то причисляет ее к третьему тюремному заключению Сергея Осиповича, который был в 1982 году в Тбилиси. А кто-то говорит о том, что эта работа создана примерно в это время, но не в тюрьме. Я все-таки придерживаюсь того, что это не тюремная работа, и хочу обратить ваше внимание, что первоначально эта работа была вдохновлена картиной Пазолини «Евангелие от Матфея» 1964 года, и вообще у Сергея Осиповича такая некая внутренняя связь была с искусством Пазолини, он имел на него огромное влияние. И здесь мы с вами видим, как евангелистические сюжеты разворачиваются на вот такой некой композиции, достаточно, ну, по крайней мере, на мой субъективный взгляд, достаточно энергетически сильный. Когда Алиса мне предложила участвовать в этой конференции, первая работа, которая мне пришла на ум в контексте наивного искусства, это этот замечательный объемный коллаж, который называется «Святой Георгий в голубом». Но здесь, конечно, все. Ну, во-первых, фигура Святого Георгия, она появляется сразу в трех картинах кавказской трилогии Сергея Осиповича. Это «И цвет граната», и «Легенда о Сарамской крепости», и «Ошибки Рип». И всегда это герой на белом коне, который помогает герою, покровительствует герою, или как вообще в «Ошибке Рип» спасает его. И здесь мы с вами видим все. Мы здесь с вами видим и текстильный фон, подобный мозаикам первым украинским, которым мы сегодня с вами уже познакомились. Мы здесь с вами видим опору на предмет, то есть вот эти вот кристаллы, скорее всего, это вот эта советская люстра, которая тоже, наверное, этот сервиз когда-то разбилась и вот, соответственно, нашла свою новую жизнь. И вообще, когда я разговаривала с друзьями Сергея Осиповича, они говорили, что у него дома были коробки с разными предметами, вот этот разбитый сервиз, заколки, которые позже превратились в работу «Гальский петух», заколки для волос, я имею в виду. И вы знаете все, что по каноническим традициям изображение Святого Георгия должно быть непременно на белом коне.
Если вы посмотрите в нижний левый угол этой работы, вы увидите этого белого коня, но он из себя, он трансформируется в контексте вот этого вот наивного подхода Сергея Иосифовича и приобретает вид детской белой лошадки-качалки. Есть еще одна версия этой работы о том, что Георгием звали мужа сестры Сергея Иосифовича Анны, с которой они жили вместе в родительском доме после освобождения Сергея Иосифовича из тюрьмы. Есть еще такая версия создания этой работы, что это один из образов портретов мужа Анны Иосифовны Параджановой. Есть другой его портрет, но это как одна из вариаций. Многие художники наива и аутсайдеры, и художники-аутсайдеры обращаются в своих художественных практиках к кукле. И вы, безусловно, все знакомы с тем, что из себя представляет параджановская кукла, и из всего этого многообразия я выбрала сегодня две эти работы. Первая работа — это автопортрет 1986 года, и одна из последних работ Сергея Параджанова, которая называется «Параджанов в раю» 1989 года, когда Сергей Параджанов уже знал о том, что он неизлечимо болен. Это попытка запечатлеть себя не только в коллаже, в рисунке, но и запечатлеть себя в каком-то материальном объекте, в данном случае в кукле. И я, как человек, который держал и одну, и другую куклу в руках, могу сказать вам, что тактильно, а кукла, которая вот в шляпке и в пальто, а Параджанов действительно ходила в шляпке и в пальто, и вот с этим букетиком, и у художника Марка Полякова, который сейчас живет в Нью-Йорке, и которому чуть позже тоже скажу, есть другая версия этой куклы, там цветочки голубые. Вот эта кукла в пальто, она очень крепкая, она такая тяжелая, хорошо сбитая. То есть в 86 году художник чувствует себя полным силы и энергии. Уже вышел фильм «Легенда о Сурамской крепости», уже Параджанов вернулся в кинематограф и как бы делом заявил о том, что он как режиссер не умер, а продолжает работать и создавать великие фильмы. Кроме того, уже вышла арабеска на тему Пиросмани, где Сергей Параджанов обращается к личности и к мифу о великом художнике наива Пиросмани, и здесь он такой полный сил. Уже состоялась его первая выставка как художника. Работа Параджанов в раю 1989 года, она практически невесомая, она бестелесная. Вот этот саван, который вы видите, объем внутри за счет старого поролона присутствует только на пузике, где есть вот эти две жемчужные кнопочки. Почему, обратите внимание, одно крыло у этой куклы? Параджанов умирал от рака легких. Есть знаменитая фотография Юрия Михайловича Мечтова, когда Параджанов распахивает полы рубашки после операции, у него огромный шрам через всю грудь. Эта фотография сделана непосредственно после удаления одного из легких. И вот по одной версии Параджанов... У него был рак легких, и видишь, он себя... Это последний такой. Так. Вернемся. Есть по одной из версий, что вот это удаленное легкое, это как крыло, которого он лишился. Есть в его альбомах рисунков, зарисовок, также из авторские изображения самого себя, где он рисует себя уже с одним крылом после выхода из тюрьмы. То есть, безусловно, несмотря на то, что мы говорим о том, что Сергей Параджанов выстоял как художник, выстоял как личность, как человек состоялся и прошел это тяжелейшее испытание. Мало сказать с честью, но, безусловно, тюрьма наложила свой отпечаток на него в том, что касается здоровья, и я убеждена, что если бы ее не было, мы прожили намного дольше. Сейчас я бы хотела перейти к кино и рассказать о том языке Сергея Параджанова очень коротко, потому что если мы будем говорить о кино Параджанова, мы здесь можем еще на 30 дней задержаться и написать две диссертации. Вы все прекрасно знаете фильм «Тени забытых предков», намного лучше меня. И вы все знаете, с какой маниакальной, можно сказать, одержимостью Параджанов воссоздавал в этой картине Гуцулов. И вот на этой фотографии, на этом кадре из фильма герои, актеры одеты в оригинальную гуцульскую одежду. Если в первом... Это не был не первый фильм, на самом деле был восьмой фильм Сергея Параджанова «Тени забытых предков», но в первом, о котором мы сегодня с вами говорим, если в этой картине Параджанов с этнографической точностью воссоздавал быт Гуцулов, то дальше его киноязык,
через киевские фрески трансформируется уже и в картине «Цвет граната». Вот тот кадр, который вы видите сейчас, это костюм принцессы Анны, создан по эскизу Сергея Порожанова. То есть он как бы сам начинает воссоздавать собственный миф, псевдоэтнографический, баракальный. И сохранились эскизы этого платья. Это платье принадлежит, это фантазия на тему того, как могла бы выглядеть принцесса Анна, она принадлежит Сергею Иосифовичу. И уже в «Легенде о Сурамской крепости» мы с вами видим внешний вид героев. Я просто хочу на примере вот именно костюма рассказать, как трансформируется внешний вид героев. И перед вами герой Дурмишхан, обратите внимание, он в исламском костюме, и у него две серьги пришиты прямо на головной убор. Есть очень интересная история, которую мне рассказал Александр Атанасян, который был режиссером на этой картине. Он застал такую сцену, что художница по костюмам пришивала вот эти вот импровизированные серьги на головной убор героя Дурмишхана, и администратор этой картины сделал Сергею Иосифовичу замечание, позволил себе сделать. Он сказал: «Сергей Иосифович, мужчины и мусульмане носили одну серьгу». Порожанов промолчал. Тогда он еще раз ему сказал: «Сергей Иосифович, вы не расслышали, мужчины, мусульмане носили одну серьгу». А что Порожанов повернулся к нему и сказал: «Да, я знаю, что они носили одну серьгу, но я пришью две и возьму все призы мира за мои костюмы». Это кадр из фильма «Арабеский» на тему Пиросмани, об уникальном художнике Наива Нико Пиросмани. Вы с вами. И здесь уже вот главный герой, который играет Пиросмани, это Алик Джаншиев, один из ближайших друзей Сергея Иосифовича, трагически погибший. Он вообще в этой картине, если вы пересмотрите, он снимается вот в этих вот всем знаменитых советских синих кедах. То есть Порожанов абсолютно отходит от какой-либо историчности, от какой-либо истинной этнографичности и создает собственный уникальный баракальный псевдоэтнографический мир. Мы видим с вами эту Маргариту, которая в венке из роз, с этими кистями огромными. И вот в этом кадре герои стоят на фоне импровизированного иконостаса. То есть они в каком-то необычном метапространстве мифа, мифопоэтическом встречаются друг с другом и приобретают... Ну, Нико Пиросмани вообще в контексте грузинской культуры такой имеет некий мифопоэтический флёр юродивого героя. И вот здесь Сергей Порожанов воссоздает этот миф через ассоциации, опять-таки, не напрямую, погружая нас в это свое мифопоэтическое пространство кинематографа. А это костюм, это фотография Юрия Михайловича Мечетова, это со съемок картины «Ашик Кирип». И здесь Вико Михайлович Чаурели играет роль мамы главного героя. Шуга, посмотрите, какой у нее шикарный красный костюм, который мало имеет отношения к костюмам реальным той эпохи, но какие у нее прекрасные украшения. Вот на фоне вы видите, как окна задрапированы вот такой бензиновой пленкой, а еще в картине «Цвет граната» это были витражи. То есть мы видим, как трансформируется язык Сергея Порожанова, мы видим, как трансформируется костюм. Возможно, он связан с художниками Наива в том, что в нем есть какой-то элемент кича. Но я в своих работах использую кич без какой-либо негативной коннотации, считаю, что в 2020 можно уже к этому кичу относиться более терпимо и по-другому воспринимать, нежели как сделали в рамках того же самого советского искусствоведения. И мы переходим с вами к третьей заключительной, завершающей части, которую я бы хотела рассказать. Это квартира, дом Сергея Порожанова, вот это метапространство второй реальности, которое он вокруг себя создавал. Почему это перекликается с аутсайдерскими практиками? Прежде всего, на мой взгляд, что художники, маргинальные художники, художники-аутсайдеры находятся в некой другой параллельной второй реальности. И вот Сергей Порожанов вокруг себя воссоздавал эту вторую реальность конкретно в контексте своей квартиры. Здесь вот цитата Януша Гагды о том, что из себя представлял этот дом. Вот я здесь несколько фотографий. Были некие перформансы происходили. Это очень сложная для изучения части творческого наследия Сергея Иосифовича, потому что она, ну, скажем так, нематериальна. Но обратите внимание на то,
вот на этой фотографии очень хорошо видно, на то пространство условного белого куба, который Параджанов собрал в своей квартире, и которое он потом воссоздал в киевских фресках, вот это вот белое пространство метакуба с чуть наклоненным полом, и которое потом нашло свое отражение в новелле «Юность поэта» в картине «Цвет граната». Я хочу обратить ваше внимание на тот импровизированный иконостас, который есть на стене, который вот создается Сергеем Иосифовичем, и позже этот иконостас будет воспроизведен в Белийском доме. Эта фотография сделана в 80-х годах Юрием Мечтовым. Мы находимся с вами сейчас на балконе дома Сергея Параджанова в Тбилиси. И это было абсолютное творческое, авторское пространство, где все жизненное пространство художника, а когда Сергей Параджанов вернулся из тюрьмы, его сестра Анна отвела ему одну комнату и балкон, собственно, превращается в мастерскую, то есть мир, который есть внутри, переходит в мир, который есть снаружи, грань между ними стирается. Это очень характерно для мифопоэтического взгляда на мир и на искусство. И вот этот балкон, он постоянно трансформировался. Существовала еще большая фреска, которая по одной версии называлась «Курт и Курдянка», по другой версии называлась «Тамара и Синодал». И вот она каждый раз разрасталась, становилась все больше и больше, перемещались объекты, они начинали выполнять разные функции. И в контексте вот этого балкона принимались гости, создавались перформансы. Алла Демидова вспоминает об уникальном перформансе, который был создан Параджановым в 79 году во время гастролей театра на Таганке в Тбилиси. Такая фотография. Сергей Иосифович за работой. Он действительно вот в реальном времени создает коллаж. Стол, за которым он сидит, также инкрустирован кожей, замшей. Он сохранился, вы можете увидеть его в Ереване. Это тоже такая отсылка к мозаичным техникам. Но мы опять-таки с вами и в Тбилисском доме Сергея Иосифовича видим вот это воссоздание некого иконостаса в том пространстве, в котором он жил и работал. То есть его жизненное пространство было полностью превращено в мастерскую и по законам ее существовало. И подводя некий такой промежуточный итог, я бы хотела все-таки еще раз обозначить, как же наив, аутсайдерские практики, в частности, проявляют себя в контексте искусства Параджанова. Это обращение специфики национальной культуры через народный миф, о котором мы с вами поговорили на примере мозаик, посвященных казаку Мамаю и Каменной бабе, где тоже есть фигура казака Мамая. Трансформация художественного языка автора в контексте переосмысления внутреннего и внешнего мира зоны. И здесь я хочу еще очень важно подчеркнуть, что вот эта непрекращающаяся творческая деятельность, с одной стороны, свидетельствует о высокой, для меня, о гениальной степени одаренности Параджанова как художника и творца, с одной стороны, с другой стороны, является и неким способом аутотерапии, которая позволила ему выжить. И более того, Сергей Параджанов во время своего тюремного заключения начинает создавать такую некую свою изобразительную школу, если можно это так назвать. То есть одаренные зэки, которые содержались в этих же лагерях, они учились у Сергея Иосифовича создавать коллажи, создавать какие-либо рисунки. Есть замечательная история, когда количество посылок и вес посылок, которые можно было передать в тюрьму, он был ограничен, и раз в полгода можно было передать бандероль весом 1 килограмм. И Параджанову было очень нужно витамины, там какой-то прополис, конфеты, он писал об этом в письмах своей сестре Розане, которая его очень поддерживала. Но тут он познакомился там с одним молодым человеком в зоне, который занимался резьбой по дереву. Такой абсолютно маргинальный художник. Занимался резьбой по дереву. Параджанову очень впечатлила его работа. И он замучил свою сестру Рузану просьбами, чтобы она прислала ему в тюрьму кость, которая была бы пригодна для резки, чтобы вот этот вот молодой человек, который с ним вместе сидел, чтобы он смог сделать из этой кости распятие. И она это сделала, Рузана Иосифовна, она прислала ему эту кость, и заключенные высоко оценили то, что Параджанов пожертвовал весом тех продуктов, которые были ему необходимы для того, чтобы другой, даже не он, а другой художник, маргинальный, скажем так, содержащийся в зоне в тот момент, смог это распятие создать, и он его сделал.
Я уже говорила об опоре на предмет, о использовании вторичных материалов, что также характерно для художников наива, о псевдоэтнографической реальности поздних картин, которая отталкивается. Это не какие-то пространные фантазии, а это псевдоэтнографическая реальность, которую создает Параженов. Она отталкивается от абсолютного знания предмета, подчас интуитивного, но абсолютного знания того культурного контекста, в рамках которого Сергей Параженов работал. И вот это знание, в том числе интуитивное, дает ему некую свободу для создания своей собственной реальности. И создание вокруг себя пространства второй реальности, свободное от ограничений обыденного мира, свободное от тех соцреалистических рамок, в которых существовал и вынужден был существовать Сергей Параженов в тот исторический период времени, в котором он жил. Спасибо большое за внимание. Вероника, огромное спасибо за такой глубокий экскурс в творчество всеми нами нежно любимого режиссера и человека, которого ты знаешь просто буквально в таких деталях его творчества, как мне кажется, никто другой. И это всегда очень-очень интересно услышать от блестящего специалиста. Такие вещи действительно Параджанов удивителен в своей многообразии своих творческих, скажем так, проявлений. Спасибо. Я хочу передати слово нашому наступному учаснику. Ми повертаємося з нашої невеличкої подорожі, яку ми здійснили сьогоднішнім ранком, моїм ранком, я перепрошую, вечором, з різними світами і різними країнами. Ми повертаємося до, власне кажучи, до України. Я хочу передати слово куратору, автору текстів, дуже цікавому досліднику Борису Філоненку, який зробить доповідь, яка називається «Тимчасова перманентна гетеотропія наїву, харківська барахолка і сучасне мистецтво». Добрий вечір. Дякую. Дуже дякую за запрошення до конференції. Я буду говорити сьогодні не стільки про наївних митців, хоча про них також буде йти мова, скільки про певну територію, місце на мапі Харкова, яка є ця територія вкрай важливою для сучасних митців у Харкові, сучасного мистецтва. Власне, територію, яку ми можемо називати гетеротопію наїву, тобто місцем, в якому митці, які позиціонують себе або є професійними митцями, знаходять простір, в якому вони якимось чином підтверджують свій зв'язок також з непрофесійним, знаходять на цій території якісь підтвердження власних художніх рішень, знаходять матеріали, якими вони користуються вторинно. І наприкінці своєї доповіді я хотів би звернути увагу на два приклади двох митців, які є одним з найбільш частих відвідувачів цієї барахолки, але у своїх практиках відрізняються. Я буду посилатись на декілька джерел, і важливим є те, що частину своєї доповіді я буду ґрунтувати на дослідженні, яке ми проводили разом з студентами Харківської школи архітектури. Тобто частина цієї доповіді, вона базується, власне, на дослідженні архітектурного наївного народного простору, точніше вернакулярного простору, тобто таких місць, які організовуються стихійно або мають походження несистемне, організовуються мешканцями тих чи інших вулиць, і місто саме по собі може розглядатись також як простір постійних наївних і вернакулярних процесів. Власне, це і буде моїм фокусом сьогоднішньої доповіді. Я хотів би поділити свою доповідь на 4 частини. Спочатку обґрунтувати зв'язок мистецтва і архітектури, перейти до уваги сучасних художників до вернакулярної архітектури, зосередитись на дослідженні барахолки і показати кілька прикладів того, як це відбувається саме в Харкові.
Я хотів почати цитатою з Вільяма Шекспіра про те, як організація простору віддзеркалює стан відношень між людьми. Це цитата, яку я прочитаю. «На жаль, немає єдності у греків. Погляньте, в полі неладом стоять намети наші, і такий же нелад у нас в думках». І цей образ того, що певні локації, місця можуть щось розповісти нам про те, як, в яких відносинах, стосунках ми є, знаходимося між собою, це ідея, яка належить власне концепції гетеротопії Мішеля Фуко, який каже, що в нашому суспільстві ми завжди живемо в різних модусах уявлення про те, як ми маємо жити, і є така річ, як утопія, світ, який не матеріалізований, але він може статися, і є таким уявним світом, дистопія, як уявний світ, який має виразні негативні наслідки для стосунків між людьми, і є такі місця, як гетеротопії, які, як пише Фуко, є реалізованими утопіями. Утопіями, і дивлячись на них, ми, власне, дуже багато дізнаємось про самих себе. І ці гетеротопії, вони працюють за певними правилами, в них є свої режими функціонування, свої межі, свої цінності. І важливим питанням для нас, мене і моїх студентів, завжди було те, чому в Харкові існує барахолка, як простір, який, здається, має або відмерти, зникнути, або, якщо він так потрібен жителям міста, чому він не отримує остаточної легалізації і більш організованих форм. На перший погляд, здається, що це простір погано організований. Крім того, що барахолка є дзеркалом Харкова, як і інші гетеротопії, для мене також важливо підкреслити те, що коли ми розглядаємо історію мистецтва і дивимося на неї критичним поглядом, ми маємо зауважити певні зв'язки між різними видами мистецтва, і Ернст Гомбрих, автор, який може трактуватися як один з найбільш традиційних істориків мистецтва, і водночас автор, який критично ставився до свого власного тексту, і деякі його тези досі є актуальними. Наприклад, теза про те, що немає такої річі, як мистецтво, а є митці, в яких є свої практики. Також Гомбрих зауважує про те, що кожен період історії мистецтва має розглядатись від початку від архітектури і організації простору, і розуміючи, яким чином ми працюємо з простором, ми можемо вже говорити про мистецтво свого часу, свого міста. І для нього, посилаюсь на цей текст ще й через те, що це одна з найбільш цитованих історій мистецтва, цей перехід є принциповим моментом. Переходячи до другого розділу, до тези про митців і вернакулярний простір, я хотів би показати два проекти, які ілюструють цей зв'язок. Перший проєкт – це відома робота Роберта Смітсона «Пам'ятники Пасайка». Фоторепортаж, який Роберт Смітсон зробив як житель міста, в якому немає жодного важливого архітектурного пам'ятника або скульптури, які мають якісь значення, якихось місць, які підкреслюють історію цього міста. І він бере фотоапарати, рухається по непрокладених інколи доріжках і робить цю роботу самостійно, тобто показує, які ділянки на місцевості, які будівлі, які ніяк не марковані місця можуть стати візитівками його рідного міста.
бути зображені як важливі прояви сучасного світу, сучасного міста і архітектури. І другий приклад з Дніпровської групи художників студія 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, проєкт «Бетонний блок важчий за людину», в якому художники працюють з таким вернакулярним жестом, коли жителі району відгороджуються від автомобілів за рахунок якихось бетонних огорож, і огорож, які, як ми бачимо з назви, важчі за людину. І через цей проєкт художники розповідають про те, як груба сила, якийсь жест, який організовує простір, дуже багато говорить про стосунки між людьми і те, що цей жест не може бути швидко переорганізований одним жителем району. Третій пункт, в якому я хотів би звернути більше уваги до барахолки. Ми бачимо, що з історії мистецтва ХХ століття є кілька гетеротопій, які найбільше цікавлять сучасних митців і авангардистів. Завсякчас з наївним мистецтвом ми говоримо про примітивні спільноти, до яких звертаються багато художників-модерністів, до психічних лікарень, до художників дітей, для яких так само існують свої гетеротопії, такі як школа або дитячий садок. Барахолка і ринок старих речей так само є одним з просторів, в які мандрують художники. І, власне, сюрреалісти є художниками, які, на думку Беніаміна, довели це до певного художнього методу, коли з барахолки ми дістаємо ті предмети, які можуть стати, виражати якісь художні жести, дуже часто як редімейди. Харківська барахолка, покажу декілька зображень. Чим вона особлива? Тим, що не стільки чим вона особлива, а чому мені здається, що без харківської барахолки важливо говорити про процеси в сучасному мистецтві в Харкові, тому що насправді на цій території ми бачимо значну кількість різних відносин між різними гравцями, які, здається, в останню чергу ідентифікують себе як людей, які прийшли торгувати на цю територію. Для більшості учасників процесів на цій території ми бачимо, що важливий сам соціальний процес і того, щоб повертатись на барахолку. Частиною нашого дослідження разом зі студентами Харківської школи архітектури було питання про те, чому барахолка не зникає після таких онлайн-барахолок, як OLX і так далі. І ми збирали інтерв'ю з людьми, які продають товари на цій території. І вийшло так, що більшість з них живе певним соціальним життям, а не позиціонує себе як професіональних продавців. І також ця територія є дуже яскравою естетично, і низка художників, власне, знаходить в цьому просторі, тому, як він організований, якесь підтвердження тої естетики, яку вони пропагують в своїй творчості або в експозиційній практиці. Можна говорити про барахолку як змішану форму експонування товару і оранжування цього товару за його цінністю. Я покажу кілька знімків, які завжди можуть конкурувати з художнім висловлюванням того, як простір барахолки організований. Ось одна з фотографій, де ми бачимо, що
продавці розклали свої товари відповідно до зображення на тлі з якимось бігуном, і всі товари розкладені так, ніби вони пов'язані з цим тлом. Це подібна організація простору, подібна організація елементів в просторі, вона є підтвердженням протилежної стратегії експонування до більш звичного вже сьогодні білого кубу. І якщо для білого кубу менше значить більше, то для художників, про яких я буду сьогодні говорити, це не є однозначною відповіддю. Для когось з них менше це значить нудно, і цей підхід має бути переглянутий. Ми розділяли барахолку на три частини, і я дуже коротко скажу про те, що єдина організована зона – це так звана зона 2, в якій є контейнери, і вони відрізняють всю іншу частину цього простору тим, що це єдиний організований простір. Зона 3, вона збільшується і зменшується в залежності від торгівельних точок у вихідні дні. А зона 1, вона пов'язана з входом на територію, і тому за неї борються як умога більше людей. І ось фотографія Марії Коломійцевої, на якій ви бачите таку конструкцію, яка ділить центральну алею на дві частини, щоб більше людей змогли торгувати в цьому просторі. І таким чином є безіменний вернакулярний архітектор, який пропонує організацію простору, яка допомагає всім одночасно, але імені цього автора ми, звісно, не знаємо. Я покажу, розкажу про трьох художників і на цьому буду закінчувати. Найбільш цікавий автор, наївний художник з барахолки, в якого є свій власний контейнер, який торгує на барахолці, одночасно створює роботи, вступає в колаборації з художниками і також продає роботи наївних художників, тобто людина, яка вміщує в собі одночасно чотири функції і чотири ідентичності. Це Володимир Туровський, Вова Туровський. Можна прочитати більше про нього в тексті Каті Сергацькової, на який я посилаюсь на цьому слайді. Дві фотографії з інстаграму Володимира Туровського. Власне, на лівій фотографії ви бачите його біля свого контейнера. За ним це його роботи. Справа ви бачите тарілки, які вторинно використовуються і перетворюються на графіті. І слайд з роботами, які можна інколи придбати у Вови Туровського авторства. Він дуже часто не знає, чиї ці роботи. Ось два портрети, які купив на контейнері Вови Туровського художник Микола Коломієць, харківський гіперреаліст, який працює олівцями і також знаходить на барахолці певні відповіді на власну художню практику. Два художники, про яких я скажу, це Гамлет Зіньківський і Владислав Краснощок, художники, які є активними колекціонерами різних речей з барахолки, які інтерпретують придбані там речі в своїх творах. Це фотографія великої білої стіни в Єрміловцентрі на виставці «Предмети», де Гамлет Зіньківський показує свою колекцію ножиць, які він роками збирає на барахолці і на різних барахолках, але харківська барахолка на центральному ринку, вона виокремлюється як найбільш важлива. І ми бачимо, що для Гамлета важливо зібрати якусь колекцію, вивести її саме в білий простір, створити
активну інсталяцію, але все-таки вичищену простором галереї. Так само ми бачимо, що в його практиці як стріт-артиста Гамлет робить лаконічні висловлювання на певну тему, і ножиці стають для нього символом речі, яка збирає в собі багато історій з минулого, тому що всі ці ножиці, вони вже кимось були використані. І з іншого боку підтверджують, власне, першу тезу про те, що менше значить більше. І з цього дуже насиченого простору барахолки цей образ виокремлюється для того, щоб потрапити в чистий простір. Цитата з Гамлета. «Я начал покупать на барахолке иконы, старые, в плохом состоянии, но даже несмотря на это, им там не место. Вообще для меня барахолка – источник идей и вдохновения. Некоторые, когда ищут новые мысли, отправляются в музей, другие – в путешествия, а я иду на барахолку». Також можна згадати одну з робіт Павла Макова і роль контейнера в українському щасті. Це серія робіт Павла, в яких він зображав різні моделі щасливої людини в Україні. І один з образів щасливого харків'янина – це був, власне, контейнер, але з іншого ринку, з ринку Барабашова. Це, мені здається, така окрема тема про те, що Барабашова більш-менш інституціоналізована територія, тоді як барахолка виглядає як такий наївне Барабашово. І ось, наприклад, у Вови Торовського є контейнер, і можна сказати, що в парадигмі маковської української абетки Вова Торовський – це щасливий наївний художник. На відміну від Гамлета Зіньковського, Влад Краснощок не тільки купує якісь речі на барахолці, але також бере на себе роль відтворення тієї надмірності, яку ми зустрічаємо на барахолці, тобто організації речей в просторі роботи таким чином, щоб ця надмірність не зникала, а інколи навіть була надмірнішою за ринкову, тому що на ринку ви так чи інакше маєте показувати всі товари, а в роботах Краснощока дуже часто вони конфліктують між собою і можуть перекривати один одний. Важливо, що Краснощок купує багато старих фотографій на барахолці і доповнює їх текстами і фарбою. Образ часу також дуже важливий. Одного разу Краснощок купив там збірку репродукцій Третьяковської галереї і інтерпретував роботи, які там були. Годинники також можуть поєднуватись з динозаврами, як так само символом, образом часу, який давно пройшов. І також існують кілька рівневі роботи, тому що цей прийом, як ми сьогодні говоримо, один з методів Харківської школи фотографії, коли фотографія розфарбовується аніліновими фарбами поверх, він належить Борису Михайлову, і ми бачимо дві фотографії Михайлова зверху знімок, який сам Михайлов фарбував, тільки в інтерпретації Влади Краснощока. На роботі справа ми бачимо, що на фотографії вже присутні Міша Підан і Роман Петковка. Тому, підсумовуючи, можна сказати, що Краснощок і Зіньковський втілюють в собі два різні підходи того, як можна проводити багато часу на барахолці і виражати це в своїй практиці. І один підхід – це, скоріш, запозичення якихось окремих предметів і очищення їх до форми високого мистецтва.
Другий підхід більше бере на себе роль відтворення самого типу взаємодії, насиченості, перенасиченості, і так само один з таких, можна сказати, слоганів Краснощока, що качество ми по-харківськи попираємо, і таким чином це ставлення до якості, до старих предметів в інтерпретації Краснощока стає ще ідентичністю всього міста. Дякую, вибачте за мій голос, на цьому все. Трошки. Дякую, Борисе, чудовий голос, чудова доповідь. Дійсно, барахолка – це настільки важливе місце в житті кожної творчої людини. Я знаю, що один з наших гостей, Борис Херсонський, він теж дуже часто викладає в мережі Facebook свої знахідки на одеському староконному ринку. Я теж дуже люблю, чесно кажучи, одеський ринок. На харківському, на жаль, не була поки що, але сподіваюся, що якось надолужу. Я нагадую нашим гостям, що є можливість задати нашим учасникам конференції питання в нашому груповому чаті, так що, будь ласка, ні в чому себе не стримуєте. Ще раз дякую, Борисе, і власне кажучи, харківських маргіналій, ми подорожуємо далі до Херсона. І я хочу надати слово нашому наступному гостю, досліднику херсонському Артуру Сумарокову, який розкаже нам про херсонське наївне мистецтво як тригер культурного впливу. Артуре, ви на зв'язку? Доброго вечора. Перш за все говорю, дуже вам вдячний за запрошення на цю конференцію. І в першу чергу розповім я не тільки про херсонське наївне мистецтво, а взагалі про феномен Херарту. Бо Херарт включає в себе не тільки наїв, а дещо навіть суміжні практики. І зараз я якраз відкриваю свою презентацію. Тема моєї доповіді – херсонське наївне мистецтво як тригер культурного впливу. Впливу або, бо справді, зосередитися лише тільки на херсонському наїві можна, але картина буде таким чином дуже неповна. Тому поговоримо про Херарт загалом, про те, як херсонські сучасні митці рефлексують на тему наїву, і як взагалі, який вплив наївне мистецтво має на Херарт. Але першою художницею, з розповіді, про яку я почну, це Олена Рибальченко. Нещодавно, завдяки Олені Афанасьєвій з Центру культурного розвитку «Тотем», ця наївна художниця, якій наразі 91 рік, стала почесною громадянкою Херсона. Вона ніколи не мала спеціальної освіти як художниця. Народилась не в Херсоні, але як тут якраз от приведена одна із цитат про саме про Олену Рибальченко. Вона пережила настільки багато, має настільки широкий життєвий досвід, що коли переїхала до Херсону, то так чи інакше, десь вже після того, як вийшла на пенсію, і відчула великий потяг саме до творчості. І тут, коли ми говоримо саме про Олену Рибальченко, то її мистецькі практики, її творчість, вона
є саме тим, те, що у інші дні деякі спікери якраз говорили про сільський наїв, про, про такий дуже традиційний наїв, який не пов'язаний саме з урбаністикою. І тому, коли ключові теми творчості Олени Рибальченко – це народна та сільська тематика, і історичні нариси на тему козацтва, сімейно-побутові сюжети, пейзажі, натюрморти. І це дуже часто пов'язано саме з херсонським контекстом. Наприклад, одна з її таких, отут якраз ви бачите деякі приклади її картин, де саме прослідковується і тематика козацька, і натюрморти, але, наприклад, от, як вона рефлексує саме над такими суто херсонськими темами. Ця картина, наприклад, має назву «Херсонський кавун». А кавун, звісно, це один із таких дуже, навіть заїжджених символів Херсону. Тобто, в такий великий, в таких великих асоціаціях з Херсоном кавун – це вже такий типу мема. Але у неї це такий суто херсонський мем набуває того, що можна назвати і називається, особливо в контексті художників айвістів, і я для себе це підкреслю, нова іскреність. Це дуже такі щирі до конкретних, навіть суто херсонських явищ роботи. Ця картина «Херсонська мореходка». І на відміну від деяких художників-найвістів, які не завжди мають бажання виставлятися, експозиціонуватися, Олена Рибальченко, наприклад, вже має досить велику історію саме експонування, бо вперше, перша її виставка була ще в 93-му році в Українському домі в Києві на всеукраїнській виставці художників-аматорів, де вона отримала диплом першого ступеня. І справді, якщо більш цікаво про її картини, про її картини так чи інакше треба купувати і треба її підтримувати, то на всяку випадок ще запрошую знайти в Фейсбуці групу художниця-айвістка Олена Рибальченко. Там же більш детально буде саме про її творчий доробок, який дуже великий, і саме з точки зору наїву, такого типового, Рибальченко, насправді її картини ці цікаві і за техніку, і за тим, як художниця охоплює дуже багато тем, які для себе вважає важливими. І він, а при цьому він дуже прямо такий аполітичний художник, бо присутність тих чи інших історичних тем в її творчості, це так чи інакше, не дуже така типова риса саме для айвістів таких звичних. Але коли річ йде саме про херсонський наїв,
такому широкому загалу, в широкому сенсі, то, звісно, херсонське наївне мистецтво – це знак рівно Поліна Райко, про яку вже, ну, я не знаю, ті, хто про неї не чув, про її будинок не чув, і про те, що її будинок в першу чергу потребує збереження саме як культурний спадок, і те, що треба в першу чергу не допустити знищення завдяки часу тих фресок, що писала в своєму будинку Поліна Райко. І саме тому через велику значимість фігури Поліни Райко для Херсону вересня 2004 року був створений благодійний фонд імені Поліни Райко художником В'ячеславом Машніцьким, який також є засновником музею сучасного мистецтва Херсон. І головні цілі цього фонду, в першу чергу, такі – допомога талановитим творчим особистостям. Тобто це в тому числі і просування місцевих художників, які не тільки є найвістом, але коли, наприклад, я для себе оцінюю Герард, що це дуже таке суміжне поле для творчості, де не тільки є якісь наївні практики, що протиставляють себе іншим. Друге, що є в цілях цього фонду – створення і підтримка музеїв та галерей. Популяризація мистецьких ініціатив з метою підняття престижу регіону та те, що в першу чергу зараз займається фонд, це збереження, оновлення, популяризація пам'яток та творів мистецтва. І тут якраз я перейду до саме кураторських кейсів, які рефлексували щодо до Поліни Райко, бо і першим таким великим проєктом, таким вторгненням місцевої мистецької спільноти до будинку Поліни Райко став 2004 рік, фестиваль сучасного мистецтва «Терра Футура» у будинку Поліни Райко. Тема «Сільська утопія». Арт-проекти. Це були арт-проекти в будинку, про будинок, біля будинку, прямо на городі. Це, я, на жаль, це цю подію не застав, але з тих моментів, що я знаю, це було в першу чергу таке цікаве відрефлексування місцевими художниками, да й не тільки, спадку Поліни Райко. Потім вже у Музеї сучасного мистецтва Херсона була ще виставка «Наївна реальність», де теж були деякі роботи, зв'язані з Поліною Райко або збережені з її будинком. 2016 рік.
знову терафутура, і знову дуже цікаво, дуже великим чином дуже терапевтичне, справді, вторгнення вже нових херсонських митців, а не тільки у будинок Поліни Райко, де вони переночували в цьому будинку та зафіксували свої сни у вигляді тих чи інших живописних творів. І це, ну, наприклад, про те, що відбувалось саме там, під час цієї терафутури, про рефлексії самих художників. От уже потім от рекомендую знайти на сайті souls.com.ua саме про цю подію дуже цікаву статтю зі свідченнями самих учасників тієї терафутури. Вже дуже-дуже недалеко, 2017 рік, виставка тимчасова у день народження Поліни Райко. І це справді була виставка дуже така, в чомусь, ну, навіть мінорна, бо на той момент з власністю, саме з тим, хто зараз володіє будинком, була ще така невизначеність, яка тягнулась дуже довго, фрески втрачаються і досі втрачаються. І через це ця виставка в першу чергу стала такою собі, насправді, рефлексію на ту тимчасовість такого типу наївного мистецтва, яке повинно зберігатися, бо будинок Поліни Райко – це унікальне для всієї України місце. Але через деякі, скажімо так, проблеми, не дуже об'єктивні, цей процес збереження, він дуже застопорився. І отут ми переходимо до вже не тільки до наїву, а до самого Херарту як явища, бо все ж таки Херарт – це справді цікаве, справді справді таке художнє явище на, в першу чергу, в Україні, яке цікаво, ну, наприклад, тим, що тут дуже автономна спільнота, яка, ну, наприклад, ну, навколо тієї ж самої Поліни Райко, вона стала тим самим з'єдною. Той, хто от з'єднало дуже багато навколо себе художниць, активістів та просто тих, для яких важливо зберегти її дім і важливо отримати через, ну, наприклад, музей сучасного мистецтва Херсона свій голос. А Харарт, як явище, він же має дуже багато, ну, таких пізнаваних рис. Ну, наприклад,
для Харарту дуже типова самоіронія. Тобто це нема ніякого такого невиносимої легкості буття. Дуже чітка концентрація саме на локальній ідентичності. Бо, наприклад, у деяких херсонських художників, тих, що належать саме до Харарту, ця тема Херсону як такого в собі місця сили присутня завжди. І Харарт, він дуже чітко з'єднує те, що можна назвати те саме хайбро і лаубро. Тобто іноді трешові чи дуже провокаційні теми. І тому, наприклад, коли річ йде про якихось художників саме Херсону, то впізнати дуже, дуже насправді легко. Бо це така вже специфіка регіону, що будь-які роботи херсонських саме художників мають вже такі конкретні, навіть впізнавані мітки. І це, наприклад, стосується того ж самого, наприклад, художника Олександра Жуковського чи Олександра Печерського, чи Маргарити Болдар. Чи, тобто їх дуже-дуже багато, бо нещодавно якраз проходила виставка Херар 2020, і вона в дечому підсумувала те, що так, тому я зараз ще хочу, от якраз побачив питання від Станіслава Творіни, тому я, наприклад, зараз хочу перейти до такої досить цікавої саме в рамках Херарту практики, як відеоарт. Бо так чи інакше, відеоарт є одним із ключових елементів Херарту як явища. І в першу чергу тут треба звернутися до перших, так би мовити, робіт. А перша така, це можна назвати чи кінороботою. Насправді це все-таки такий собі короткометражний хорор з елементом відеоарту «Білозерські розборки». Їх дуже легко знайти на Ютубі і переглянути ці 15 хвилин. І ця робота, вона справді досі має такий собі вплив на те, що відбувається з херсонським відеоартом, чи, наприклад, херсонським регіональним кіно зараз. Бо коли ми говоримо, наприклад, про той же самий кінодрем, то фестиваль саме аматорських фільмів, то це тяжіння до трешу, до експресії, до естетики сплеттерів, чи і дуже таких цікавих експериментів саме з аудіовізуальним мистецтвом. Причому, звісно, коли ми говоримо саме про Херарт і херсонський відеоарт, то він іноді здається таким собі зробленим дуже саме наївно, що нібито люди, які знімають ці фільми,
і особливо, наприклад, є в самі Білозерські розборки. Вони нібито зняті людьми, які не знають, як робиться кіно. І що це таке взагалі? Але, звісно, сама по собі історія відеоарту зв'язана саме з практиками Центру культурного розвитку «Тотем». І справді таку етапною роботою для херсонського відеоарту є роботи Макса Афанасьєва, на які треба проговорити окремо. Бо наприклад, його перша робота зв'язана саме без прив'язки до телебачення. «Не дразніть город улыбками дітей». Це дуже експериментально, дуже... Це той самий відеоарт, який як прив'язан до рефлексії, до місцевості, але він дуже такий своєрідний, що це для глядача справді такий дуже цікавий аудіовізуальний досвід. І отут, наприклад, я наводжу приклади найбільш цікавих ранніх робот херсонського відеоарту, які теж легко знайти в інтернеті, якщо буде цікаво, і передивитися. І це, наприклад, «Свадебний пісні Херсонщини» чи «Headache», це дуже революційні з точки зору роботи з місцевими та загальними наративами, і які до того ж майстерно вписуються в будь-яку галерею сучасного мистецтва, звісно, не тільки в Україні. Але етапними саме для херсонського відеоарту є, звісно, цикл відеоробіт «Случай на дачі 1.10». Це такі собі мікрофільми, мікросюжети, які граються з тими чи іншими жанрами, будь-то мокюментарі, хорор, щось історичне, щось комедійне. І це така собі іноді... іноді така рефлексія не тільки на місцеві реалії, а на весь той культурний пласт, що відбувався не тільки в Україні, а й загалом в світі. Бо, наприклад, от один з сюжетів «Случай на дачі» — це навіть дуже така іронічна нарисовка в дусі якогось Руджера Деодату. І, звісно, не можна говорити про хер-арт і відеоарт без розмови про жидке телевідення. Бо це справді програмний саме для взагалом програмний для ознайомлення з усіма, що хоче дізнатися, що таке херсонський відеоарт. І з основними фігурами загалом херсонського мистецтва. І це такий собі навіть не наративний калейдоскоп сюжетів, просто якихось візуальних експериментів. І коли ми говоримо саме про відеоарт в Херсоні, то в першу чергу для того, щоб зрозуміти специфіку практик роботи з відео в Херсоні, з відеоартом, з тим, як в цьому відеоарті проявляли собі себе найбільш цікаві херсонські сучасні художники, що так чи інакше теж використовували практики і Арт Брюту, і Наїву,
то треба, звісно, дивитись жидке телевідення. В інтернеті ці роботи є, і вони і при першому погляді вони здаються саме такими. Тобто, як я і говорив раніше, що це нібито відеороботи, зняті без знань про те, як щось знімати. Але справді, коли ми говоримо про наїв у такому широкому контексті, то треба наїв обмежувати лише живописом, а треба розглядати, розглядати більш широко. І мене, наприклад, воно дуже подобається такий вислів щодо Херарту. Це, от, наприклад, коли громадське робило сюжет саме про Херар, про херсонський ландшафт сучасного мистецтва, то там в сюжеті використали вислів «херсонські маргінали». До Херсона не треба використовувати будь-яку стигматизуючу лексику, бо це такий собі погляд зверху. Хоча Херсон справді, по тієї кількості художників, що, наприклад, не мають фахової освіти, але створюють більш ніж цікаві роботи у живописі, чи не тільки, такий собі зверхній погляд на Херарт, від коли і саме така собі маргіналізуюча лексика. Ну, це, звісно, не треба, бо коли я вже говорю саме з точки зору погляду зсередини, бо Херарт потребує дуже великого, дуже поглибленого вивчення, бо це все ж таки явище, яке, ну, про яке треба говорити, ну, набагато більше, і зараз це можна знайти. Бо тут справді таке собі, чи то тут така специфіка регіону, бо Херсон справді регіон досить таки депресивний, чи через будь-які інші фактори. Але тут багато цікавих художників, яких, ну, потребують бути видимими, і яким треба дати можливість їх голосу. І тому для мене Херарт це в першу чергу те мистецтво, яке апелює як до тієї самої щирості, тобто це справді дуже живе, дуже трушне мистецтво. Але при погляді на Херарт не треба мати такого собі зверхності. Тому, ну, наприклад, коли річ йде саме про Херар, то в першу чергу ключові місця, де тобто, щоб йти за Херартом, то, звісно, треба йти до музею сучасного мистецтва Херсона. І там ви отримаєте дуже багато цікавого, дуже багато того, що досі для деяких відкриває очі на Херсон. І на цьому я, наприклад, розумію, що таймінг, тому
першу чергу говорю, що завершую свою доповідь, але мені вільно можна згадувати будь-які питання. Чи мені і Юлії Манукян. Артуре, дякую вам велике за ваш виступ і за дійсно дуже важливу доповідь, тому що явище Херарту заслуговує на якомога глибше вивчення. Це дуже дуже цікава палітра взагалі абсолютно часом різних явищ, які все одно якось взаємодіють одне з одним і абсолютно є унікальним феноменом на мистецькій мапі України. На жаль, якось більше про Херарт стали говорити останні роки, вже після того, як один з видатних представників цього напрямку, Стас Волязловський, пішов з життя. Але ось мені здається, що наразі дуже на часі така серйозна розмова про феномен в цілому і про витоки цієї школи. Я вам дякую дуже за вашу розвідку і анонсую ваш цікавий текст для нашої збірки, де наші читачі і сьогоднішні гості зможуть більш детально дізнатися саме і про історію феномену, і про його зв'язки з наївними практиками, власне кажучи, регіону, а також з певними авангардними течіями в регіоні ще початку 20-го століття, тому що, як ми знаємо, Херсонщина – це не лише там батьківщина Херарту, але й в якомусь сенсі батьківщина футуризму, принаймні на наших теренах.